Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ Ігор. Ми з вами сьогодні продовжуємо проходити ігру під назвою Dragon Age 3 Inquisition. Власне, сюжетний квест, який ми почали на минулому стрімі, ми його сьогодні якраз таки виконаємо і приступимо до виконання наступних наших завдань ігрових, ну і до безпосереднього її проходження. Всі, хто зараз присутній на стрімі, вітаю мене на каналі, всіх радий бачити, приєднуйтесь до мене в чат, буду радий з кожним поспілкуватися, поговорити. А люди, які дивляться стрім в запису, передаю вам привіт, залишайте свої коментарі, з задоволенням їх почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Привіт, Максим, вітаю тебе на нашому каналі, приєднуйся до нас, дякую за підписку. Так, окей, буду мати на увазі. Окей, Макс, буду в курсі. Якщо глюч клава, да нічого страшного, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Я думаю, там якось впорайся, розберешся з цією проблемою. Так, зараз декілька хвилин я налаштовую стрім, і ми з вами, власне кажучи, приступаємо до нашої гри. Так, зараз тільки почекайте, будь ласка, я все перепровірю, щоб в нас все було і йшло нормально. І, власне кажучи, будемо з вами приступати. Макс, як справи, розповідай? Так, у мене трохи телефон глючить. Так, зараз хвилинку треба. Я просто стрім з телефона дивлюся, і, коротше, там треба дещо підналаштувати, щоб можна було точно дивитися стрім і щоб розуміти, як воно у вас показується. Так, зараз я налаштовую і приступаю. Привіт, Антон, радий бачити, приєднуйся. Назва гри написана в назві стріма. Так, фон, коротше, прибираємо, погнали. Антон, як справи? Так, коротше, завантажуємо наше збереження вчорашнє, ще подивимось, на що ми тут зупинилися. Плюс-мінус, пам'ятаю, що тут відбувалося. Так, у нас там квестики готові, це прекрасно. Це в нас верхній рівень. Так, верхній рівень. Угу. Так, Калин майже підтягнув війська Інквізиції, але для чистої перемоги в боротьбі за трон Орлея необхідно зібрати компрометуючі відомства на всіх суперників. Окей, попрацюємо над цим, попрацюємо. Так, що в нас тут взагалі є? Давайте подивимось. Та я теж офігенно, що Анатан точніше. Тут щось було, що він знайшов щойно, а ну-ка. Я Анатан, в принципі, також добре. Прекрасно, чудесно. Щось мій персонаж мав знайти. Ага, десь тут. Опа, хтось каприз втратив, отлично, зараз підберемо. Прекрасно. Так, десь була одна жінка. Ага, ось вона. Так, що ви думаєте про бал? I'd like your opinion of this gathering, my lady. It's doomed to fail, of course. Celine knows that. At least it should be amusing. We haven't had such a menagerie at court in living memory. Ви помічали тут що-небудь цікаве? Have you noticed anything odd this evening? Too few Imperial guards stand in attendance, my dear. A shame. They are so pleasantly decorative. До зустрічі. Good evening, my lady. Так. Угу. Нам потрібно знайти компромат на Гаспара, і нам потрібно знайти компромат для шантажа, власне кажучи, Бріали. Да, квест непростий у нас буде, треба постаратися. Нам треба і ще й на королеву Селіну також треба знайти. Боже, жесть. Я ще нічого і не знайшов на минулому стрімі, виходить. Це піпець просто. Безлад, просто безлад. Зал героїв. You're the Inquisitor, are you not? We heard stories of your accomplishments. А які історії я вам можу пересказати? I'd wager I have better tales than anything you've heard. I told you, Philippe. Not everyone fights an archdemon and lives to tell. It's an inspiration. Вам би з Калином поговорить? If you'd like, Commander Cullen could give you all the details of that battle. He's in the ballroom. Really? But I shouldn't leave my post. You'd only be gone a moment. Philippe, the world is coming to an end. If we don't hear this story now, we'll never have a chance. You're right. Отлично, прекрасно. Let's go. Прекрасно, у нас з вами вийшло. Так, давайте тепер зайдемо в цю залу. Подивимося, що у нас в цій залі цікавого є. Так. Тут ми можемо щось знайти. Ага, тут у нас
В секретні торгові договори. Прекрасно. Ну, це ще не все. У нас є прихід ось сюди. Прикази якісь ми знайшли. Прекрасно. Буває, Максим, я за тебе дуже радий. Так, 7 гал із 10 знайдено, чудесно. Тут заберемо золото, в основному більше нам нічого такого не потрібно, насправді. Ключика в нас, на жаль, немає. Так, в нас ключика сюди немає, ми туди не потрапимо. Це погано. Прочитати табличку. Так, прочитати ще одну табличку. Тут більше нічого немає, так розумію. Так, нічого немає абсолютно. Звісно, розположення двора в нас падає. Це, в принципі, не проблема, ми її можемо вирішити без проблем потім. Так, з капризи знайшов. Тут, по ідеї, більше нічого немає, можна власника вчити далі. Отлично, розположення двора в мене відновилось, чудесно. Так. В залі трофеїв, в залі трофеїв героїв, точніше, ми побували, отлично. Так, це тут у нас що? Ага. Тут поки що... А, і тут щось є. Ух ти, офігенно. А що в нас? Якісь документи? Так, документи. Угу. 13 із 30 документів ми зібрали секретних. Ну, в принципі, непогано, я вважаю. Плюс-мінус. Так, в людську я ж не можу? Ні, можу. В людську можу вийти. ДР 27 вересня, і ти говориш, що воно скоро, ну ти щось явно попутав. Причому конкретно попутав. Так, виходимо назад в палац. Або ти з місяцями помиляєшся, або я не знаю, що ти маєш на увазі під ДР скоро. 27 вересня явно не скоро. Так, а у нас тут щось цікаве. О, і тут щось цікаве буде, отлично. А що ми тут можемо знайти? Десь прямо біля нас. Ага, опа, секретні документи. Забрав. Так, нам сюди. Гостьовий сад. Так, а в гостьовому саду у нас щось є цікаве чи ні? Я за те, щоб зупинити храмовників. If you're interested in bringing the Templars to heel, you may have found an ally. If that's true, I would welcome an alliance with the Inquisition. Отлично. I will get in Союзник touch with появились. your Lady Nightingale. I have assets that might benefit your cause. Gentlemen, О, агента завербував, що може бути круче, ніж агент завербований. У нас Доріан, звісно ж. Так, зараз декілька капризів кинемо. У нас тут є декілька капризів, які ми можемо туди скинути. 6 штук я скинув, да? Отлично. Так, нагору є сенс підніматися? Я думаю, нагору сенсу абсолютно ніякого немає підніматися. Тут є табличка, яку можна прочитати. Угу. Там нічого насправді цікавого немає в тій табличці. Так, давайте збережемо ігру і подивимося, що в нас в цій залі знаходиться. Зараз ми її з вами відкриємо. Нам треба для цього потратити 3 гали. В нас, звісно, вони є. Само з собою. Так, зараз ми подивимося, що в нас тут цікавого. Якщо тут щось цікаве є, ми, в принципі, власне кажучи, будемо, скажімо так, в плюс. Ну, якщо тут нічого цікавого немає, то ми будемо в мінусі невеликому. Звісно ж, ми завантажимо гру, якщо тут нічого цікавого немає. Так, граф якийсь тут знаходиться. А що це таке в нас? Курильниця якась. Дворянин. Прочитати, що це в нас таке. Коротше, доведеться завантажувати ігру. Да, судячи з цього, доведеться завантажувати ігру, тому що прям нічого цінного немає. Завантажуємо нашу ігру. Це на цю двері гали тратити я не планую. Сенсу взагалі немає. Так. Коротше, повертаємось назад, зараз будемо думати, як нам там квест наш провернуть. Тут не все так просто з цим квестом, треба подумати і вирішити, як правильно діяти. Треба все обійти тут. Прям абсолютно все обійти. О, ще щось можу знайти. А ось документ лежить. Я не розумію, чому я тоді ці документи не міг знайти. Ось ще якась книга, господи, піпець. Бля, подивіться, скільки їх. Здуріти можна. Так, зберіг ігру.
І ще щось є. Да боже, а ви їх кожен квест розкидуєте чи що? І ще й каприз знайшов. Чому я раніше цього не бачив, реально? Так, імперські стражники, що вони хотять? А, дверки закриті. Ну, звісно, не дивно. Такс. Завантажуємо ігру. Чомусь розположення 2 рази з нами погіршилось. На 10 пунктів за 1 раз це прям... Це не прикольно. Тому завантажуємо ігру і перепроходимо цей етап заново. А розположення, судячи з цього, погіршилось через те, що я поговорив з тими стражниками. До розмови з ними воно в мене не погіршувалось. Так що, власне кажучи, скоріш за все, це з цим і пов'язано, да? То перезавантажуємо ігру, коротше, одним словом. Ага, я щось бачу. Ага, якась скандальна зацепка, отлично. Їх взагалі на цій локації цілих 18 штук. Ну вони розкидані тут, як бачите, на кожному кутку. Типу, знайти їх насправді не так і тяжко. Можна щось підслухати. Waste of time. Пуста трата часу. Ех, нічого цікавого не підслухав. Так, зараз ще раз тут все прекрасно обійдемо. Так, а тут у нас що? А, тут у нас також ще є якісь відомства. Ось вони. Ага. І ще 10 відомств знайти і буде взагалі чудесно. Так, дізнатися. Ви щось помічали? Have you noticed anything strange this evening? My niece Florian hasn't spoken to me all evening. That's not like her. Розкажіть мені про війну. What can you tell me about the Civil War? If you are hoping for insight, you've come to the wrong man. It's war. It is brutal and terrible and sometimes necessary. There's nothing more to say. Another time, my lord. Так. Тут ми побували вже. Ага. Сюди ми також виходили, там, да, там нічого цікавого немає абсолютно. З лордом поговорили. Так, ельфи. А ну-ка. Залишити вас самих. Не хотів би я вас самих залишати, ну і ладно, через з вами. О, до речі, можна ось цю штучку дослідити зараз. А вони пішли, да. Да, вони пішли, здається. Щас... А, ні, ельфи не пішли, ельфи на місці. Максим, а ти тут чи тебе вже немає? Напевно, вже, скоріш за все, немає. Я так підозрюю, да? Да, немає Максима, все. Ненадовго його хватило. Так, а ну-ка ми зараз ще пройдемося. Я думаю, ще можна щось спробувати знайти, якщо ми пройдемось. А, до речі, між тим ми знайшли ключик до якось із дверей. Давайте зараз сюди піднімемось, сходимо. Обов'язково. Так, можливо, якусь інфу зараз дізнаємось. Ніякої інфи, скоріш за все, не знайдемо. А ні, все ж таки знайшов. Так, а де Ліліана? Вона тут є взагалі? Тут Кассандра є. А Ліліани немає. А вона, напевно, в іншій стороні знаходиться. Ладно, погнали туди, куди я хотів піти. Так. З цими розмови не складеться в нас, на жаль, персонажами. О, тут можна щось прочитати ще. Чому в мене це не прочитано? Я на минулому стрімі мав це все прочитати. Я не думаю, що я таке пропустив би. Я таких речей в іграх то не пропускаю. Тут піпець якийсь. Типу, дуже дивно. Закрито з іншого боку. Так само з іншого боку закрито. Це погано. Так, о, можна тут підслухати. А ну-ка, підслухаємо. Ага, окей. Зібрав ще одну якусь там інформацію секретну. О! Так, дверки відкриті, прекрасно. Блін, ніч зачухався, жах просто. Так, зараз хвилинку, народ, зараз до вас повернусь. Так, я з вами далеко не відходив. Що в нас тут цікавого? По-перше, треба, власне, одягнути на свого персонажа броню. Тому мене напрягає ця місія ще з того моменту, що коли ми виходимо в нову територію, з нас знімають броню повністю. І це реально не прикольно. Це не хорошо. Я через це на минулому стрімі порозбирав половину броні, яка мені була потрібна, яку я використовував. На жаль, я тупанув. І через цей ігровий момент я порозбирав те, що мені було треба.
Привіт, що до мене, як справу розповідай, в тебе все добре? Sarah, what are you wearing? Are you sure it's dead? Так, тут нічого наче такого What, is there немає. something? Oh, ha ha. Eat it. Зараз, звісно, все обшастаємо. Ага. В мене тільки 3 статуетки є. 5 статуеток у мене, на жаль, немає. Мертвий дядько. Це тут хтось кричить? Нормально. Викинув з вікна бідолагу. Ну ладно, він не бідолага, в принципі. Thank you. Ти ранена? Are you all right? I don't think I'm hurt. No one's supposed to be here. Brianna said... Oh, I shouldn't have trusted her. Тебе сюди послала Бріала? Briala told you to come to this wing of the palace. Not personally. The ambassador can't be seen talking to the servants. We get coded messages at certain locations, but the order came from her. She's been watching the Grand Duke all night. No surprise she wanted someone to search his sister's room. Ага. Як ти сюди потрапила? This wing is sealed. How did you get in here? Easy. The door was unlocked. One of the others probably handled it. Такс. А міг хтось інший віддати наказ? Is there anyone else who knows the code and the drop location who could have written those orders? I don't know. Any of us could do it, but... No. No one else would send me here. It had to be Briala. Це комната Флоріани? So this room belongs to Grand Duchess Florianne. It used to. This had been her private room in Halam Shiral since she was a child. But this part of the palace was damaged, and the royal family moved to the guest wing. Шадоумен, як ти? Як воно? Розповідай, Шадоумен. Не мовчи, бо я боюсь, коли ти мовчиш. Що ти шукала? What were you trying to find in Florianne's old room? Максим не відповідає, Шадоумен ігнорує. Все, жах, я хана. Мінус стрім, припиняю стрім. Такс. Ти дуже смілива, що прийшла сюди. It takes great courage to come to the royal wing unarmed. It's not courage to blindly follow Briala's orders into a trap. I knew her. Before. When she was Celine's pet. Так, Now she подетальніше. wants to play revolution, but I remember. She was sleeping with the empress who purged our О. alienage. Навіть так. Ти можеш це підтвердити? Would you be willing to testify to that if I asked? Absolutely. If the Inquisition will protect me, I'll tell you everything I know about our ambassador. Most Orlesians would say that's Celine's scandal, not Briala's. Knew it. I did. And I bet the hates made it feel real good. Go to the ballroom. Find Commander Cullen. He'll keep you safe. Thank you. Make her protect you, Inquisitor. Отлично. У нас є компромат на одного із персонажів. На Бріалу ми знайшли компромат. Тепер треба знайти компромат на прекрасного друга Гаспара. Правда, зараз ми розберемо непотріб, який ми з вами познаходили. Який нам не потрібен взагалі абсолютно ніяк. Так. Зараз я ще тут полутаю, подивлюсь. Все, хана мене ігнорує, Шадоумен, Максим. Все, я обідався, пацани. Так, забрав. О, Гала, статуетка Гала. Блін, мені ще треба одна статуетка. У мене взагалі їх має бути 10 штук. Но мені треба ще хоча б одну знайти. Туди я не піду поки що. Може десь тут вона все ж таки є. А ну давайте подивимось. Треба шукати. Я думаю, десь ще можна знайти. Я десь пропустив, по-любому. Я збережу, перш ніж сюди заходити. З іншої сторони закрито, зараза. Такс. А тут що в нас? Статуетка Гали. Прекрасно, у мене є 5 статуеток Гали. Це ідеально просто. Просто краще бути і не може. Такс. Опа, скандальний пароль. Ніфіга, ми ще й пароль якийсь скандальний знайшли. Оце жорстко. Блін, і ще чуть-чуть і в мене будуть зібрані ці всі дані. Це буде просто ідеально, я думаю. Я, типу, не бажаю прям так сильно виконати цей квест, но якщо його виконати, то в принципі буде непогано, я думаю. О, треба вернутись, бо в мене на розположення двора падає. Повертаємось назад. Прям швиденько.
Ось так ось повернулись. Зараз воно має відновитись нормально, що все буде ок. Да, розположення відновлюється. Чітко. І я зараз хочу сходити. Опа, монетка каприз. Прекрасно. Блін, 15 монеток каприз розкидано по цьому замку, а їх же ж фіг знайдеш, насправді. Їх же ж реально фіг знайдеш. Так, я зараз хочу сходити в велику залу, мені треба ще ігру зберегти, перш ніж тут заходить. Зараз ми ось так ось збережемо сюди, ось, да? І зайдемо. Так, у нас прогрузилося. Мені треба Ліліана, я хочу Ліліану першим ділом знайти. І я хотів би з Каленом поговорити. З вдовою сенсу говорити немає, тут на що, тут нічого. Ліліана, о, ось вона. Так, у мене дещо є. I found this out. I'm not sure of its value. We can use this. О, ідеально. Кален. Inquisitor, was there something you needed? Є ще повідомити. Have you noticed anything out of the ordinary? Nothing that stands out. I doubt there's a single person here without ulterior motives. Так. Так, до зустрічі, не буду відволікати. We'll talk later. I await your signal. Окей. It's been too long since I've Леді heard you Флор. from Valois. Чи який там. Бріала, моя прекрасна Бріала. Давайте ми з вами поговоримо, леді Бріала. Given any thought to what I said? Це ваш медальйон. I found an elven locket hidden among Celine's things. This isn't yours, is it? Let me see that. She kept this. What was she thinking? If Gaspard had found this, it would have ruined her. Напевно, почуття. It might have meant something to her. Maybe it did. She held on to it. Чи можу я запитати про переговори? I want to know more about the peace talks. Мефестон, привіт, вітаю тебе. Вибач, я не знаю, я не можу перекласти те, що ти написав. Гудентаг. Привіт тобі, привіт. Це на німецькій чи на якій це мові? Я ні англійської, ні німецької не знаю. Я знаю тільки українську мову. Які ваші цілі? What are you hoping to gain? Ну, я тебе на каналі Світ Ігор вітаю в цілому. A voice. Радий бачити. Simple enough, isn't it? My people have none. We've lived for centuries amid the lowest ranks of society. No one hears us. No one sees us. If the elves of Halam Shiral were elevated, if we had an elven noble at court, we'd have recognition. A voice. Одного було б достатньо? How much can a single member of Я, the коротше, court сьогодні в do? Dragon Age Інквізицію граю, третя Well, частина. overnight. Не знаю, знаєш ти цю гру чи ні? Our problem Якщо is знаєш, це круто, до invisibility. речі. The people in power are used to ignoring us. We're not actors. We're scenery. We need elves in positions where they can't be overlooked. Я розумний, та я б не сказав. To take us seriously. Як ви цього доб'єтесь? How will you persuade the Empress to elevate an elf to nobility? It is already in place. Celine knows she needs us to tip the balance of the civil war in her favor. All we have to do is wait. She'll exhaust her other options and come to us for help. Then we'll name our price. Так, цілком розумно. Everyone should have representation in their government. A start. That's all this is. Something humans can't ignore, and something elves can aspire to. But that's the future. We need to focus on the task at hand. А що якщо імператрицю вб'ють? If Celine were killed, what would happen to your plans? Assuming I'm not the one blamed, it would be precarious. I've been working on Gaspard, but he's like a charging bull. It would be easier to rein him in if I had something that could hurt him. Так, назад. Дізнатися. Ну, в принципі, тут сенсу вже з нею розмовляти немає. Ми їй повідомили дещо цікаве, і цього цілком достатньо. Так, ігру я зберіг на всякий випадок. Я думаю, це знадобиться. Цей зайвим явно не буде. Леді Флер. Is there something we may do for you? We do so enjoy speaking with you.
We will speak to the Empress on your behalf. А я не знаю, треба це говорити чи не треба, що ми медальйон знайшли їм. Блін. Я знайшов медальйон Селини. I Селіни, made a точніше. fascinating discovery. An elven locket in the Empress's vault. Oh dear. That is very interesting. I'll get Her Majesty. Ага, так. Inquisitor, I regret that we did not have time to speak earlier. No doubt you have questions about many things. Цей медальйон — це подарунок Бріали. The locket I found. It was a gift from Briala, wasn't it? She gave it to me for my coronation. I don't know why I kept it. It was a foolish thing Цікаво, to do. чому? Чому ваші шляхи розійшлися? What made the two of you part ways? She wanted change, and she thought I should deliver it. My word is law, Inquisitor, but laws don't command people's hearts. Culture does not transform itself overnight. I failed her. I should have dared more. But the past, like so many things, is beyond my command. Ви все ще її кохаєте. Maybe you kept it because you still care for Briala. Perhaps I do. But I cannot put her above all the people of my empire. Dispose of the locket however you like. It means nothing to me. Так, ну з імператрицею ми поговорили про цей медальйон. З Бріалою ще є сенс говорити, як думаєте? Давайте сходимо до неї. We meet again. Given any thought to what I said? Не треба з нею говорити потім. We'll speak more later, Ambassador. Another time, Inquisitor. Так, We can only hope Celine а з Гаспаром якось можна побалакати чи ні? Цікаво, цікаво, цікаво. Я, в принципі... він, напевно, з іншої сторони. До Гаспара в нас взагалі нічого ще немає, але я думаю, з ним можна спробувати поговорити, можливо, якась інформація їй проскочить. 5 гал у мене є, можна йти сюжет виконувати, насправді. Так, Сера. Is this it? Just looking at each other and what? I'm waiting for the party to start. Немає підказочок від друзів? Any hidden treasures from friends of your little network? You know the answer. It's yes, and there's more. Keep it up. Так, я потім повернусь до тебе. Back soon. Not going anywhere. Так. Це нас куди приведе? Закрито з іншого боку, нікуди не приведе нас це місце. Обідно. Жозефіна? А що це таке? Чому квітка світиться, не знаю. You're seeing things. Hello. Так, дізнатися. Та ну тут, в принципі, з ними говорити також сенсу нема. На минулому стрімі про все поговорили, насправді вже. Ага, Гаспарчик. Ось він наш Гаспарушка. А він у нас трошки приляг на алкогольні напої, я бачу. Прям, ну як трошки, ну він так нормально приляг. My friend, come in, have a drink. Я догадався, що він запропонує випити, це логічно було по обстановці. Busily charming the court, I see. Йому точно не можна державу вручати, тому що він її проп'є, я боюсь. Хочу дізнатись про вас побільше. I'd like to know more about you. Медальйон йому точно не треба показувати, Селінський. But you, my friend, are far too sensible to be Orlesian. The heart of it is simple. I am the rightful heir to the throne of Orlais. But my cousin, Celine, is a politician, while I am a man of action. She charmed the Council of Heralds. They gave the crown to her, and while it looks fetching on her, I intend to take it back. Прямо видав всі свої плани. Ви законний наслідник? What's your claim to the throne? The 100 Days Cough swept Valroya in 877. It killed thousands of children, royalty and commoner alike. There are only 3 living grandchildren of Emperor Judicael I. Myself, my sister Floriane,
Флоріана, ага, все. А я тут думав, що за Флоріана, я про неї інфи взагалі не мав. Ну, так як він старший, це, ну, тут знову ж таки, то, що він старший, ну да, мало перейти, но проблема в тому, що Рада передала корону то Селіні. Я так розумію, там вже рішення було за Радою, а не за тим, хто із них старший. Тут ж нічого не поробиш. То на даний момент Селіна законна імператриця, і тут нічого не поробиш. Якщо вона сама не передасть корону, ну або якщо, звісно, вони її не виживуть, скажімо так, то тоді, власне, корона має бути їй належати. Все ж таки не дарма в цій країні була створена Рада, яка щось вирішує. Так, Рада Орлею. А як Селіна заполучила владу? Запитаємо у нього його версію. How did Celine become empress? I am the oldest, but I lack the Valmont name. My mother was the late empress. А, так тим паче він не може бути імператором. Тим паче. А оце вже нічого не вирішує, це вже хрінь. Ну от і Рада вирішила це питання. Та ти не мав права на владу по факту, по великому. Це просто його хотілки, та й все. Ви бажаєте її смерті? What are you claiming? Her crown or her head? If Celine loses her head, it will not be mine. Ага, ну так, I звісно. want my empire. Не твоя I do not імперія, не wish тренди. harm on my cousin, but I would not weep at her demise. Поговоримо про політику. I have a question about the peace talks. Розкажіть про свою політику. What are you hoping to achieve at the negotiations? I intend to take back what is rightfully mine. Celine stole the crown through politicking, but I am the rightful emperor of Orlais. The empire has been mired in intrigue for too long. We need a clear course of action. Який What шлях? action did you have in mind? The empire is declining. We cannot allow Nevara and Ferelden to chip away our borders. I will see Orlais return to glory as the strongest nation in Thedas. Ви хочете нових війн? You intend to return to expansionism? I like to solve problems in the simplest manner, my friend. Ха. Йому точно не можна бути імператором. А що станеться, якщо Селіна помре? If something were to happen to the Empress, how would that change your plans? Celine has not declared an heir. If the Maker called her home, the crown would fall to me. But the Council of Heralds would try to implicate me in any misfortune. If they succeeded, the crown could pass to my sister or one of our more distant cousins. І як проходять перемовини? How have the negotiations been so far? The port won't last the evening, I'm afraid. We will end the night with nothing settled. Which should surprise nobody, but it will disappoint my sister. I don't know why she had such high hopes for this ball. Florian always was hopelessly optimistic. Назад, до зустрічі. We'll speak later, Duke Gaspard. Another time, friend. Так, давайте вернемось туди, звідки ми прийшли. Там, де ми перед цим були. Якраз таки в те крило, в вестибюль, чи як воно там називає, не пам'ятаю. Коротше, нам треба туди повернутись, там була кімнатка, там яку ми... Опа. Щось я щойно розглядів. А де воно? Десь тут був контакт. Ви ж чули, да? Бачили там значок знизу? А ось. Каприз. Паскудний ти каприз. Ось він. 9 з 15 капризів знайдено. Чудесно, я думаю. Так, Сера відпочиває. Давайте підемо далі. Коротше, йдемо на фінішну пряму цього квеста. По великому то рахунку. Так. Я не знаю, в них є сенс спускатись чи немає сенсу. Та особого, напевно, немає.
Я не пам'ятаю, де ми там знайшли з вами. А, ось тут, здається, прохід знайшли. Ось цю дверку ми начебто відкрили з вами, якщо не помиляюсь. Так, в імперське крило треба відправитись сюди нам. От ми якраз таки дверку і знайшли, яку можна було відчинити. Так, ігра прогрузилась. Блін, цей грьобаний наряд, він мене напрягає максимально, чесно кажучи. Так, шолом одягнув, умнічка. Ось це тепер одягни, красавчик взагалі. Так, погнали. Зараз швиденько все зробимо. Ігру зберіг. Так, здесь тут має бути кімнатка. Ось у нас кімнатка. Збереження ігри робимо обов'язково. Так, обов'язково записуємо. Привіт, Володь, приєднуйся. Як справи, розповідай. Так, що ми тут побачимо зараз? Буде дуже цікаво, я думаю. Дізнатися. Особисті покої імператриці. Ах, як хорошо. Так, секретні якісь там документи. Тут більше нічого немає. Так, якась... Тут у нас скринька є. Сейф навіть, а не скринька. Який нам не потрібен. Так, але що саме цікаве для нас, це ось цей ось милий, прив'язаний до ліжка чоловік, з яким якісь ігри, напевно, проводилися. Жорстокі. Його питали, судячи з усього. It's not what it looks like. Honestly, I would have preferred it if it were what it looks like. The Empress led me to believe I would be rewarded for betraying the Grand Duke. This was not what I hoped for. Розкажіть, що трапилось повільно, не поспішаючи. How did you betray Gaspard? The Empress Ох уж та імператриця. into giving her information about plans for troop movements in the palace tonight. She knows everything. Everything. The Duke's surprise attack has been countered before. Коротше, імператриця тут, виходить, вела весь час свою ігру. Обалдеть. А ми то прийшли її рятувати, виявляється. She'll be all prim, but here's you with your bits out. I don't know which is worse. Celine for using such a tactic or him for falling for it. Oh, Orlesians. Ніби норм. Це добре, Володь, це добре. Так, давайте звільнимо цього дядька, щоб отримати компромат на Селіну. Мені потрібно, щоб ви, власне кажучи, підтвердили свої слова, коли я цього забажаю. I'll protect you from Gaspard if you're willing to testify about Celine's trap. I'll do anything. Anything. Розположення двора падає, та за що? Do they even like being so... like they are? Ugh. Володь, за що падає розположення двора? Ти не підскажеш мені, Володь? Я ж нічого поганого не зробив, начебто. Ладно, фіг з ним, да, Володь? Переживем, я думаю. Коротше, йдемо далі по квесту. Особо ми нічого і не потеряли, я бачу, нібито. Я сподіваюся, звісно. Та я, в принципі, непогано, Володь. Коротше, Володь, мене ігнорують, представляєш, не хочуть відповідати на мої запитання. Шадомен зі мною не спілкується, Максим мене ігнорує, все, я обідався на них, Володь. Я з ними також більше не спілкуюся. Так, а ну-ка, тепер мені треба якось далі то піти. Ага, це мені сюди виходить? Да, мені сюди. А так, в принципі, Володь прекрасно і ідеально майже. Відкриваємо. Так. Опа. Хтось кричить. Володь, хтось кричить. Блін, ну розположення собаче падає все ж таки. Зараз ми все облутаємо тут, а подивимось, що тут є, і підемо далі. Та піпець, Володь. Огірки вони. Вялі. А не редиски. Так, сюди можна якось? Опа, можна! Ля, я що роблю? Просто Assassin's Creed на мінімалках. Так, статуетка Гали. О, я всі статуетки зібрав. 10 статуеток зібрано. Ідеально. Монетка каприз. Так, тут у нас що? Добич, золото. Біжу, да, біжу, Володь, біжу. Так, зараз п'ємо зілля, відновлюємо всім здоров'я, і у нас можна поповнити запаси. А це доволі таки непогано, я думаю. Ось наші запаси, схрон називається, там запаси. Поповняємо наш схрон і у вікно сягаємо. Розположення двора зараз западає, правда? Ай, не треба падати розположення двора, прошу тебе. Молю тебе, не падай. Нам сюди з вами.
Воу, а чо таке? Inquisitor, what a pleasure. I wasn't certain you'd attend. Прийшов, як You're бачиш. such a challenge to read. I had no idea if you'd taken my baits. А, так це виходить сестра Селіни. Флоріана, оце вона, звісно, затворниця, я вам говорю. І ще танець. Я ж з нею танцював, виходить. Yes, I see that. Such a pity you did not save one final dance. Да, ми з нею на минулому стрімі танцювали під кінець стріма. Walk into my trap so willingly. Ах ти юлки, від неї я не очікував, звісно, не очікував підстави. І ще ні, а треба... Ой, Володь, дякую, що підсказав, я тоді обновлю обов'язково. Я не знав, Володь, буду в курсі, дякую за підсказку. Чого добувається корифей? Celine's death is a stepping stone on the path to a better world. Corypheus will enter the Black City and claim the god Блін, ну waiting ти for him. паскуда, жінка, я тобі We will говорю. cast down your useless maker and usher in a united world, guided by the hand of an attentive god. Я не знаю, як вони це взагалі собі уявляють, зверхнуть того, хто створив увесь світ, всесвіт, це глупо звучить. Нащо допомагати корифею? Не поспішать, окей, Володь, дякую за інфу. А чому? Є якісь проблеми, Володь, з You цим? think so small, Inquisitor? Why settle for an empire when Corypheus will remake the entire world? I admit, I will relish the look on Gaspar's face when he realizes I've outplayed him. He always was a sore loser. А що ви отримаєте в результаті? What exactly is in this for you? The world, of course. I'll deliver the entire south of Thedas, and Corypheus will save me. When he has ascended to godhood, I will rule all Thedas in his name. Ще не пізно передумать? You don't have to go through with this, Florian. There's still time to turn back. Oh, my dear Inquisitor, you are so naive. In their darkest dreams, no one imagines I would assassinate Celine myself. All I need is to keep you out of the ballroom long enough to strike. A pity you'll miss the rest of the ball, Inquisitor. They'll be talking of it for years. Kill him and bring me his marked hand. Руку зі знаком, вони мені руку хочуть відрубати, да ви прикалуєтеся. Красиво, він уклонився від стріли, звісно, красиво. Так, пауза. Народ, мені треба на хвилинку відлучитися, зараз до вас обов'язково повернусь, у мене невеличкі проблеми. А, вже проблеми вирішились, все окей. А що за баг, Володь? Так, зараз, народ, я повернусь хвилинку. Ага, на постійній основі, так? Коротше, Володь, а як це зробити, Володь? Я не знаю просто. Так, я, народ, повернувся, фон тут. Прибираються, точніше. Так, з цими доведеться поки... Ні, не треба ультрастіл використовувати. З ними і так розберемося, без ультрастіла. Можна похилитися поки що. Так, остужить його. Закриваємо розрив. Зараз спробуємо їх глушануть. Поки їх відволікають союзники, ми зможемо їх зараз глушануть. Глушанув непогано, так і глушанув. Здобич. Полотно якесь знайшов. І ще здобич. Розположення, аби тільки не падало, було б чудесно. Тримайте. П'ятірочка їх. А, і ви мої хороші, полум'я любите, я бачу, так? Прям чудесно. Так, і ще раз глушимо їх. Не тільки глушимо, а ще й урон наносимо їм критичний. Давай. Ай, ви мої хороші. Майже мертв. Все, закриваємо клятий розрив. Прямо посеред палацу розрив, це жорстко. Так би вони нанесли удар за допомогою корифея. Якби я зараз його не закрив, це був би трендець. Замок би захопили просто дуже просто. What was all that? Were those demons? There aren't any more of those blasted demons coming, right? Ти в безпеці. No more demons. It's safe. Maker? I've never seen one that close before. I knew Gaspard was a bastard, but I didn't think he'd feed me to fucking horrors over a damn bill.
Це Гаспар з тобою таке зробив? Duke Gaspard lured you out here. Well, his sister. But it had to come from him, didn't it? And all that garbage she was spewing doesn't mean anything. Gaspard had to be the mastermind. В тебе ферлденський акцент. Your accent sounds Ferelden. I thought you were one of Gaspard's mercenaries. Born and raised in Denerim. Seems like I should have stayed there. The Duke wanted to move on the palace tonight. Ага, хотів, я Didn't have знаю. enough fancy chevaliers. So he hired me and my men. He had to offer us triple our usual pay to come to Orlais. Stinking punsy cheesemongers. Працюй на мене. Want a new job? One that pays better? The Inquisition can always use a good mercenary company. You hiring? I'm game. Anything's better than this bullshit. You want me to talk to the Empress or the court or sing a blasted song in a chantry? I'll do it. Отлично. По ідеї, у нас є компромат на Гаспара. Да, та ти що? Ідеально просто. Так, лук мені в одне місце навіть не впирався, цей клятий. Завербований агент. І ще й непоганий агент, я думаю, напевно. Так, лахмоття. Оці лахмоття треба забрати, ми за них досвід отримаємо. Тому лахмоття забрати, як я вже сказав. Ніфіга собі, Володь, оце жесть. Що, Володь, я прочитаю детально все, я там частинку прочитав. Так, а що в нас по карті-то? Ага. Зараз ми подивимось, куди нам треба, звідки ми прийшли, куди нам треба і куди ще можна потрапити. Сюди можна потрапити. Ща, Володь, я все прочитаю. Так, тут у нас... О, розположення двора росте, це прекрасно. Золота отримав трохи. Вони мене, напевно, на балконі побачили, тому воно і виросло, судячи з усього. Так, там з вами сюди, судячи з усього. О, привіт, мужики, а як воно? Погано, да? Неприємно, коли блискавка шарахає вас. Я ще можу вас заморозити. Так, мій духовний меч вразить вас зараз заживо. Куда тікаєш? Вернись. Я тебе не відпускав живим. Так, здобич. Жан-Клод ваншот, це звучить забавно. Так, надпис. Ага. Досвід отримав, сподіваюся, за ту надпис. Амулет хитрості? 2 до хитрості, в принципі, непоганий амулет можна взяти. Хоч він, типу, і сірої якості, але все рівно іноді навіть сірі речі можуть бути краще, ніж сині там або фіолетові. Таке рідко стається, але стається іноді. Я тебе зрозумів, Володь. Дякую за інфу, буду мати на увазі. Це крута інфа, Володь. О, блін, а чого вони всі мене вбити-то хочуть, а? За що? Що їм погано зробив, Володь? Що їм погано зробив? Я, звісно, розумію, що їхні плани хочу обламати, але треба ж світ рятувати. Як вони цього не можуть зрозуміти, а? Я не можу зрозуміти. Піш звідси, виродки. Я вас не чекав. А куди тікаєш? Іди до мене. У мене на тебе є духовний кинжал, який тобі нанесе 3000 урона, а вже навіть більше. Чекай. О, та це непогано, Володь, це непогана тема. Я думаю, достатньо цього буде. Цілком так розположення тварь знову падає. Я поки досвід збираю, поки можу. А, статуеток уже я не знайду. Чорт. 4-4, ах ти йолки-палки. Ну я сюди ніяким образом не проникну, ти ви що? Скільки статуеток я ніде не знайду, у мене тільки одна є. Так, нам сюди. Ага. І нам ось сюди виходить в велику залу треба. А, блін, їм стало заздрісно, так? Ах, вони ублюдки. Заздрість їх і погубила, в принципі. Як вони зараз дивуються, коли інквізитора побачать, я навіть не можу уявити. Ось вони кляті змовники, оба стоять. Одне біля одного.
По факту тут менше зло це Бріала і Селіна. The Empress will begin her speech soon. What should we do? Такс. Ага. Давайте поговоримо з Бріалою, з Флоріаною, точніше. При цьому ми публічно розповімо про злочини герцогині всьому двору і позбудемось кровопролиття. Wait here, Cullen. I'm going to have a word with the Grand Duchess. What? There's no time. The Empress will begin her speech any moment. We owe the court one more show, Your Grace. Inquisitor? Всі дивляться, посміхайтесь. The eyes of every noble in the Empire are upon us, Your Grace. Remember to smile. This is your party. You wouldn't want them to think you had lost control. Who would not be delighted to speak with you, Inquisitor? I seem to recall you saying all I needed was to keep you out of the ballroom long enough to strike. When your archers failed to kill me in the garden, I feared you wouldn't save me this last dance. It's so easy to lose your good graces. You even framed your brother for the murder of a council emissary. It was an ambitious plan. Celine, Gaspard, the entire Council of Heralds, all your enemies under one roof. This is very entertaining, but you do not imagine anyone believes your wild stories. That will be a matter for a judge to decide, cousin. Головна змовниця на місці, перевіряйте. Believe this. You know I would never... Навіть він від неї відвернувся, красавчик. Gaspard? А все уже, в в'язницю тебе. Уведіть її звідси. You lost this fight ages ago, Your Grace. You're just the last to find out. Your Imperial Majesty, I think we should speak in private. Elsewhere. Your sister attempted regicide in front of the entire court, Gaspard. You're the spy master. If anyone knew this atrocity was coming, it was you. You don't deny your involvement. I do deny it. I knew nothing of Florian's plans. But you knew it all and did nothing. I don't know which is better. That you think I'm all-seeing, or that you're trying so hard to play innocent and failing. Enough. We will not bicker while Tevinter plots against our nation. For the safety of the Empire, I will have answers. Так, зараз ми вирішимо цю ситуацію. Я зараз повідомлення почитаю, Володь, хвилинку. Я те зрозумів, Володь. Дякую за інфу. Коротше, Володь, я якщо не забудуся, Володь, я постараюсь, звісно, не забутися. Я, коротше, почитаю цю інформацію, я зараз ще скріншот зроблю на телефон. Так, скріншотю. Блін, да, заскріншотив, отлично. Та зараз ми оберемо, Володь. Коротше, ми можемо пред'явити докази вини Гаспара перед імператрицею. А ще ми можемо використати довідку, які були зобрані проти Гаспара, щоб підтримати Бріалу. Ось. Так, ну, ми з вами знаємо, що всі вони винні по великій частині. По великій частині всі троє тут вели свої ігри, інтриги, змови і боролися за владу замість того, щоб допомагати країні. Тому у нас є діалог. Коли ми коротше, збираємо компромати на всіх трьох, на Гаспара в кінці цього сюжету, на Бріалу, коли збираємо компромат зі служанкою, пам'ятаєте момент? Пам'ятаєте? Ось, коли її питали збити, а ми того вбивцю виштовхнули ногою з вікна.
І плюс, за допомогою 5 статуеток Гал, ми з вами відкрили двері в особисті покої Селіни. І там один із солдатів герцога Гаспара, розповів нам про плани Селіни. Ось, стосовно Гаспара і стосовно того, що вона про все знала прекрасно. І вела свою ігру, намагаючись обіграти їх всіх. Ну, коротше, винні кожні, як в результаті. І ми говоримо фразу, що всі винуваті. І таким самим ми винудимо 3 лідерів заключити перемир'я. Це буде ідеальний варіант. Every one of you is implicated. You all conspired to allow this to happen. That's a bold claim, Inquisitor. Are you prepared to defend it? І виходить, що Гаспар у нас гарний полководець, за ним ідуть воїни, вони його поважають. Селіна, вона в нас непоганий політик. Її поважають в політиці, як сама, вона як сам представник, вона доволі таки багато чого досягла і зможе досягнути в політиці дуже багато власне чи досягнень, якщо не буде відволікатися на ці ось інтриги, на ці всі ігри. Ну а Гаспар тим часом зможе бути головнокомандувачем армії Орлею, і я думаю, це найкращий варіант в даній ситуації. Селіна править країною, Гаспар, власне кажучи, міністр оборони. А ще в нас є Бріала, ельфійка. Вона відповідає за ельфів і відповідає за шпигунів. Також доволі таки непогана сила і доволі таки важливий шматочок сили, який також зможе разом з тими двома непогано так допомагати Орлею розвиватися і вистоять в майбутній боротьбі. Такс. Можна розповісти, як Селіна маніпулювала Гаспаром. Бріала обманувала обі сторони. Гаспар планував переворот. А я не знаю, що сказати. Такс. Давайте розповімо, як Селіна заманила Гаспара. You allowed the Grand Duke to sneak soldiers in, hoping he'd make a politically foolish move. That's duplicitous, even for you. Навіть він здивований. Гаспар, ви купились на це? You took the bait. I met your mercenary captain, Your Grace. He says you are ready to attack tonight. Clever move. If you were trying to get hanged for treason. Briala was playing both of you. She murdered your ambassadors and sent you each forged То Бріала взагалі на обі сторони воювала. You can't touch me. No one will defend you once it's revealed that you and Celine were lovers when she burned Halam Shiral's alienage. You've made your point. What do you want? Так, а тепер ми, власне кажучи, будемо вирішувати їхню долю. Тепер будете працювати на мене, у вас обіграли. Но ідеальним варіантом буде сказати, щоб всі вони разом трудилися на благо Орлея. You were 3 of the best minds in the Empire. You could do so much for Orlais and your people if you stopped fighting. It is remarkably optimistic to believe that the 3 of us could ever forget our differences, Inquisitor. I cannot believe you want to make a speech. Треба буде відос подивитися. We have no choice. The nobility requires an answer for what happened. Unless you want to pretend the war was all a dream. That would go over well. Може мені ще щось їм сказати? We make the cut swift and clean. Kindest to all of us. Бріала ніяк не змириться. Бідолага. Де ще й в сторонці стоїть. We are pleased to announce that an accord has been reached. Our cousin Gaspard will now hold a place of honor in our cabinet. Friends, we assembled are the leaders of the Empire. We must set the example for all Thedas. We cannot be at war with each other, while the Fade itself challenges our borders. We must stand united or surely we will fall alone. Ми можемо врятувати наш світ. We will save Thedas from calamity, but only together may we accomplish this. We will heal our wounded country. A long road of reconstruction lies before us. But tonight, we celebrate the arrival of peace. Let the festivities commence!
Прекрасно. О, Моріган, ти що хочеш від мене? The Orlesian nobility make drunken toasts to your victory, and yet you are not present to hear them. Do you tire so quickly of their congratulations, Inquisitor? 'Tis most fickle, after all your efforts on their behalf. Я, коротше, Володь, пошукаю цей відосик, знайду його, спробую. Такс. Захотілося подихати свіжим повітрям. There's plenty of opportunity for that later. I wanted some air. I had no wish to interrupt your breathing, only to bring news. By imperial decree, I have been named liaison to the Inquisition. Навіть так. Celine wishes to offer you any and all aid, including mine. Congratulations. Так, давайте дізнаємось інфу. Хочете до нас приєднатися? I had no idea you were interested in joining the Inquisition. The assignment has been given to me, regardless of my personal interest. Celine knows you face an opponent who wields great magical power, which is far more important than her own curiosity. You will require my knowledge if you are to defeat such magic. Regardless, Corypheus is a threat to Orlais and to myself. Thus, I am not opposed. А для тебе чому він загроза? І що ви можете робити? What skills do you have that would benefit us? I have knowledge which falls beyond the realm of most mages. I suspect this is also true of Corypheus, thus it behooves you to add to your arcane arsenal, yes? Mundane knowledge will not bring the rift in the sky to a close, after all. Ви маг крові? When you say knowledge beyond the realm of most mages, do you mean blood magic? I know many obscure, forgotten, and forbidden arts. Some of it you might consider blood magic, yes? Should thought of that frighten you, allow me to offer reassurance. Knowledge alone does no harm. What I possess I place at your disposal to make use of or ignore as you desire. Вітаю вас. Welcome to the Inquisition, Morrigan. A most gracious response. I shall meet you at Skyhold. О, вже знайшов, круто, Володь. Жозефіна, наш дипломат, леді посол. Is everything all right? You look troubled. Все чудесно. Things went according to plan for once. I couldn't be happier. Tonight was a triumph. You should be proud. Is there anything I can do? Can I get you anything? A drink, perhaps? Можливо, танець? Would you care to dance with me, Lady Josephine? I was hoping you'd ask, my lord. Це мені нагадало зараз, коротше, мультфільм і кіно «Красуня та чудовисько». Оця ось сцена прям ідеально підходить під описання цього мультфільму якраз таки. Ага. Так, Володь заскрінив. Обов'язково провірю. І прям сценка так нагадує реально цей мультфільм. Прям ідеально, чесно кажучи. Аж захотілося передивитися. Ну або фільми останні, які там виходили. The matter is urgent, Lady Josephine. I am well aware of that, revered mother. We will need them to return to Val Royeaux as soon as possible. There are ceremonies, ordinations. Maker's mercy. That's quite impossible at the moment. However, I will see to this matter as soon as possible. My Lord Inquisitor. Please, may I have a word with you? Романтика, ну можна і так сказати, Володь. Фраза, звісно, зашибісь. Не понос, так золотуха. Зашибісь фраза. Отлична фраза. Давай, Володь, не завадить на всякий випадок. Чим можу допомогти? Не понос, так золотуха. Зашибісь. With the political turmoil put to rest, our minds turn to a single question. The next divine. О, і це я маю вирішувати. Да ладно вам. Не в моїй компетенції.
I have already told you, revered mother. Lady Liliana and Seeker Cassandra cannot be spared from their duties. But surely with the support of the Empire, the Inquisition will not be harmed by the loss of just 2 souls. Ну, всього на всього 2 чоловіка. Ці 2 чоловіка дуже багато для Інквізиції значать. Навіщо вони нам? Вам, точніше. They were Her Holiness's most trusted advisors. They represent her legacy, her hopes for peace in Thedas. They could rally the Grand Clerics to follow as no candidate from the clergy has been able to. Ви високо їх цінуєте. You must think very well of them to suggest such a thing. Lady Liliana and Seeker Cassandra were Justinia's most trusted friends and advisors. Our late divine is still held in high esteem. To honor her, the Grand Clerics might support one of them as successor. І скільки часу їх не буде? How long does the Chantry need them? Several months, at least. If one of them is crowned divine, she would not be returning to the Inquisition. Нехай вирішують самі. Liliana and Cassandra would have to make that decision for themselves. And they certainly will, at a later date. The Inquisitor has only just returned and has important business to attend to. You must excuse us, revered mother. Don't let them detract from your victory at Alam-Shiral. We've beaten his wardens and stopped his intrigues. Soon Corypheus will have no place to hide. Cullen is hoping to press our advantage. We'll plan our next attack when you're ready. А, навіть так? Наступ спланувати? Нічого собі. Ух ти. Так, на цього я не очікував, чесно кажучи, на наступ. Можна квестики якісь там взяти, я так бачу. Ну да, тут квестики є. Прекрасно просто. Такс. Тут у нас що? Нічого особистого нема, особливого нема. For he knows well, Inquisitor, a title hard to rhyme, a challenge for another day, I think. Forgive me my distractions, Eminence. I'm overwhelmed by you and what you've done. My name is Meriden, a humble bard. Ви бард? Are you a bard like those of Orlais? Oh, heavens no. I'm a minstrel first. My weapon is a cutting tongue, not blades. I hope my skills will help in some small way, if only I can give your deeds their due. Чим можете допомогти? What do you bring to the Inquisition? A simple thing that you know well. The power of a muse to rally hearts and minds. Inquisitor, I want to spread the word of what you've done. A small but vital role. Perhaps I'll also make a coin or two. До зустрічі. Carry on then. Oh, I will do my Так, best, я сфоткав, Inquisitor. заскрінив, точніше, Володь. Так, квестик, я так розумію, виконав чи ні? Ні, не виконав. Там якийсь інший квест. Рем. Inquisitor? До зустрічі. We'll talk later. Так, залізний бик. You know I've got no problem with Orlesians, but Alam-Shiral was a mess. At least under the Qun, you don't get everyone tripping on each other's dicks while the country goes to crap. Погоджуюсь. I hate politics. You've got a crappy job then, boss. Так, він ще щось скаже цікавого? Володь, дякую за інфу. Damn, these are good. Are these nuts or seeds or whatever? They're good. Хочеш випити? You said we should go get some drinks and meet your company. Yeah, come on. It'll be fun. Так, ага, цікаво, і чим це все закінчиться. Ага, просто сядуть, повідпочивають. Ah, good. We're not drinking alone. How you doing, creme de la creme? Your worship. I'm so glad he has someone new to hit with that joke. Крем це, напевно, ще й не саме жахливе. I can think of worse places to go with Cromisius. So can the chief, believe me. He loves his nicknames. Hey, when I was growing up, my name was just this series of numbers. We all give each other nicknames under the Qun. They ever wear shirts under the Qun, chief? Or do they just run around binding their breasts like that? It's a harness, creme. Yes, for your pillowy man bosoms.
Let me know if you need help binding. You could really chisel something out of that overstuffed look. Для чого перетворяється чоловіком? Це, до речі, не чоловік, це жінка. Між тим, Крем, я про Крема. Перетворяється чоловіка. I'm not passing as anything. In Kunadar, Krem would be an Akunatlak. That's what we call someone born one gender but living like another. And Kunari don't treat those Akun people any differently than a real man. They are real men, just like you are. Maybe your people aren't so bad after all. Don't get your hopes up, Krem. We still come down hard on the back talk. Anyway, here's the rest of the charges, or what's left of the rest. A lot of them went looking for stronger drinks. We've got Rocky and Skinner there, and over there are Stitches, Dalish, and Grim. Crazy bunch of assholes, but they're mine. Як ти потрапила сюди, корнячка? So, how do you join the charges? Killed some people. Вбила Skinner didn't кого. take kindly to nobles testing their new swords on the elves in her alienage. Bull took me in. Now I get paid to kill shams. This is actually really good behavior for her. She's not marking her territory or anything. Хмурік, а ти тут звідки? Grim, is it? Grim doesn't talk much. I'm По pretty ньому sure he's the видно. lost king of some small country, or a chieftain, something like that. Так. Звідки ти, Глиба? Were you born on the surface, or are you from Orzammar? Orzammar. I got exiled. Stupid noble crap. Also, I accidentally blew up a bit of the shape rate. Rocky's one of our best sappers. He can take down enemy fortifications faster than a golem. I'm also working on my own version of Kunari black powder. I've almost got it. Yeah, you really don't. Чому ти пішло із складно до ліка? Why aren't you with your clan? Our keeper thought I should see the world a little. Dalish don't have Templars, so they can't have too many mages in a clan at once. Now, sir, you know I'm not a mage. That'd make me an apostate. You carry a staff, Dalish. It's a bow. A bow with a giant glowing crystal at the tip. Yes, it's for aiming. Old elven trick you wouldn't understand. Ти цілитель, стежка? I take it you're the company healer. Yes, first time I ever picked up a sword was when the blight hit Ferelden. Never put it back down. He makes a potion that'll put you right back on your feet after even the toughest fight. It tastes terrible, though. That's because it's a poultice, sir. You're not supposed to drink it. Це дуже круто. You've got a good company, Bull. We do all right. Man can beat the chargers, cause what hits you where it hurts. Unless you know what's happened with the swords and looser skirts. А он воно в чому справа, да, Володь? Он воно в чому, власне кажучи, загадка скривається. Thanks for coming by, boss. Glad you could meet some of my team. Так, з ними ще раз можна поговорити, Man, цікаво. those serving girls are frisky. Розкажи про своїх бійців. I'd like to hear more about the charges. Always happy to talk about my guys. What do you want to know? Так. Про Крема розповідай про Крема. I'd like to know more about Krem. He's a good soldier, and a better second in command. The troops need someone to complain to when I'm being a hard ass. He's good for that. Інше. Ти ж не виносиш ти вінтерців. You don't have a problem with him being from Tevinter. Nah. But you hate the Vince. Sure, but he's not a Vint. He's just Krem. I can get worked up about a group or a nation just fine, but people, it's too much work to hate them one by one. А чому він, а не вона? You don't have any problems with him being a woman? He's not a woman. Look, you and I have to walk carefully so we don't accidentally break the furniture or the elves. We're probably not the best people to go around deciding what's normal. Krem's a good man. I don't give a nug's ass that it's a little harder for him to piss standing up. Так, з чого ви всього починали це все?
How did you start the group? It's easy to make a name for yourself as a merc when you're a head taller than most folks. I spent a year or two working for Fisher's Bleeders, but their captain was crap. Figured I could do better. The best folks in the Bleeders agreed with me, so we split off. А Фішер що? I imagine Fisher disagreed. He came at me. I snapped his sword in half, and we talked things out over drinks. Угу. Багато у вас було безумних історій? What are the craziest jobs you've ever taken? Besides this one, there's a lot of violence between the nobles here, but that's standard work. The fun stuff is when they party. They always want to impress each other, and that means getting something shiny. We've hunted wyverns, fought through caves to find some old magical crap. Even went giant baiting once. Виманили велетня? What's giant baiting? So this old guy, Comte Van Chess, has some kind of a pageant planned, but he needs a giant, which is off in some damn cave. He's got some kind of rare charm to control the giant, but no way he's going into that cave himself. So we go in, kill some spiders, find the giant, and wake it up. It attacks us because, of course, it does, and we let the big bastard chase us outside where Van Chess is waiting. Тобто даєте йому вигнать вас? That was actually your plan? To let a giant chase you? Yeah, we had to stay out of reach, but close enough that it wouldn't give up. It was tricky. Good news is the giants are slow. Long as my guys ahead could clear out the spiders, we were fine. Bad news is the giant spiderwebs slow you down a bit more than you think. But at least Comte Van Chess got his giant for the pageant. Turned out that charm was a phony. Giant ate the poor guy alive. Зашибісь. It's okay though. We still got paid. Забавна кінцина тої історії, звісно. Такс. Я бачу в твоєму загоні кого тільки немає. А, блін, не те сказав, чорт. І ще раз з биком поговорить. Так, про бійців розкажи мені. Я бачу в твоєму загоні кого тільки й немає. You have people from plenty of different backgrounds in your group. Yes, well, when you're in Orlais and you look like me, you can't be picky about who you take in. A lot of them got turned away from other companies that didn't want a knife here, or a crazy dwarf. Their loss. You get my back in a fight and carry your own weight, you're good with me. How about you? You had a company of your own? How did you put yours together? Я в основному брав всіх. Like you, more or less. I took anyone who could take care of themselves and follow orders. Great minds. Пока. See you later, Bull. Nice talking with you, boss. Так, з тобою Квест, у кого, мать його, квест? З ким мені треба поговорити, щоб той квест взяти? Де він? У тебе квест? Inquisitor. Не у тебе. У кого завдання, клята? Покажіть мені. У Сери, я так зрозумів, чи ні? Чи так? Походу так. А ну-ка. А це у нас що? Ага. One for the Empress. For Gaspar. Brianna. The Duchess. Я боюсь двері відкривати. Right in the Найс. dangle bag. А попередь, якщо вдруг почну тебе бісити. Well, remind me to stay on your good side. Don't worry, you're sparkling compared to that lot. A cook here, a footman there. What's it matter, right? So long as there's a book for the throne. A pretty one, sure. But how many lives are worth one empress's arse? Ugh, that place. Should have just thrown in some bees and slammed the doors. Так бал би припинився. I don't know. You want to stop a party, I think you go earwigs. I hate those things with their little pinchy butts. Josephine should add that to her paper threats. You know the real lesson from all this? Never sleep with an empress. That, Самий головний урок. idiot. The whole thing would have gone different if that little piss-up wasn't in the middle. Так, вони підлили масло в вогонь. That was a mistake on their part. It made everything worse. Wrong way around, Inquisitor.
It started worse. Lots of people died before there was a hole in the sky. That's who you're saving. If you get a chance, maybe remind them not to be idiots. Так, поговорили з Серою, виходить. Ще з нею можна поговорити чи ні? Давайте спробуємо. Back, yeah? Always good. Так, інше. Ти не годишся, ти мені подобаєшся. Так, дізнатися. Ага. Як тобі наші пригоди? Are things playing out the way you expected? About time we turned around on this Cariffy whatever. Make him feel like he's on the wrong end of the dogs for once, yeah? Так, не відволікаю. I'll be back if I need you. Go on. Так, ми з вами зараз піднімемось на гору. Блін, я не можу зрозуміти, де таке завдання, що вони від мене хотять. Мердін. Тут в мене хто? Їдіть завдань, скільки, господи, надавали. Засипали. Так, ладно, піднімемось на гору. Коул у нас. I didn't understand the grand ball. It would have been easier if they said what they wanted. Тобі сподобались маски? What did you think of the masks? What masks? The masks? Everyone had them on their faces. Those weren't their faces. Давайте віддамо Коулу амулет. I found the amulet that Solus told us about. Would you like to try it on? Це по його особистому квесту. But not here. I like it here. We need some place that can go away if it becomes sharp. What do I Так. do with it? You Ага, found one of the Solus. amulets. Excellent. May I? It is simple enough. You put it on, I charge it with magic, and you should be protected. Якщо Коул впевнений. Are you ready, Cole? They can't make me a monster. Щось пішло не так. was that? Oh, what are you doing to the kid? Stopping blood mages from binding me like the demons at Adamant. But it didn't work. Something is interfering with the enchantment. Солос, та тобі не Something like знати. Cole not being a demon? Напевно, Варк правий. Solus, is it possible that the amulet doesn't work on Cole because he's too human? Regardless of Cole's special circumstances, he remains a spirit. Yes, a spirit who is strangely like a person. I don't matter. Just lock away the parts of me that someone else could knot together to make me follow. Focus on the amulet. Tell me what you feel. Warm, soft blanket covering, but it catches tears. I'm the wrong shape. There's something. There. Туди. А що у нас там? Ми все дізнаємось. We'll find whatever is preventing the amulet from working, and we'll make it right. All right, kid. Get Cullen and work with him on the map to figure out where you're sensing something wrong. Will you come with me? All of you? Sure. Угу. Так, наступна зупинка Каллен, я так підозрюю. Right, I get it. You like spirits. But he came into this world to be a person. Let him be one. Так хто сперечається? If I see a way to protect Cole without taking away whatever he is, I'll use it. But Cole clearly needs our help. I'm not saying we do nothing. But that ritual of theirs only works on demons, right? This is not some fanciful story, child of the stone. We cannot change our nature by wishing. You don't think? However, Те ж саме, що я йому говорив. our next step is to track down whatever is interfering with the enchantment. Так, і де в нас ще наступна зупиночка, цікаво. Ще нас ігра кудись відкине. Ага, так. Це в нас Так, не зрозумів, в чому прикол.
Це, напевно, ми втроєм з Вариком, Солосом і Коулом підемо на це завдання, я так підозрюю. Судячи з усього. Ну, зараз нам ігра все розкажуть. Ага. Так. Yeah, this should get me through the month. Give me a moment. Greetings. Can I help you? You killed me. What? I don't even know you. You forgot. You locked me in the dungeon in the spire, and you forgot, and I died in the dark. The spire? Cole, stop. Just take it easy, kid. He killed me. He killed me. That's why it doesn't work. He killed me, and I have to kill him back. Коул, почекай. Before anyone gets killed, I need to know what's going on. Cole, this man cannot have killed you. You are a spirit. You have not even possessed a body. A broken body, bloody, banged on the stone cell, guts gripping in the dark, dank. A captured apostate. They threw him into the dungeon in the spire at Valroyo. They forgot about him. Це він розповідає про смерть того чоловіка, в чиєму тілі він знаходиться. I came through to help. And Ага, і потім він став... Ну, коротше, він по факту замінив його душу, типу, собою. If Cole was an apostate, that'd make the guy we just saw a Templar. Must have been buying lyrium. Let me kill him. I need to. І що скажете? Так, Солос, що ти думаєш? Solus? We cannot let Cole kill the man. I don't think anyone was going to suggest that, Chuckles. Cole is a spirit. The death of the real Cole wounded him, perverted him from his purpose. To regain that part of himself, he must forgive. Ага. Come on. You don't just forgive someone killing you. You don't. A spirit can. Так. Варик, що ти думаєш? Varric? The kid's angry. He needs to work through it. A spirit does not work through emotions, it embodies them. But he isn't a spirit, is he? He made himself human, and humans change. They get hurt, and they heal. He needs to work it out like a person. You would alter the essence of what he is. He did that to himself when he left the Fade. I'm just helping him survive it. Це нагадує ситуацію, власне кажучи, в першому Dragon Age з справедливістю, з духом справедливості, який потім, після смерті свого фізичного тіла, вселився в Андерса. Ось. Нагадує максимально цю ситуацію, тільки з, власне кажучи, стражем, в якого вселився справедливість, там було трошки все серйозніше, і тому він не міг повноцінно людиною стати. А з Коулом все не так, звісно, прикро було. Я все рівно не розумію. Before I decide anything, I need a clearer picture of what happened. It seems the real Cole was an apostate, captured and taken to the Circle by Templars. Who aren't known for their gentle nature. As the young man starved to death in a dungeon, his pain caught the attention of a spirit, likely one of compassion. Compassion? An uncommon spirit, certainly, and all too fragile when its efforts to help prove to be in vain. Я думаю, що йому потрібно переборотися. Cole will never grow into a real person until he comes to terms with what happened. Leave it to me. То таке дуже заплутано. Ну, в принципі, наче розплутали. Come with me. А що, вони його вб'ють? Та ладно. Я ж начебто... Блін! Я помилився, сорі, вибачте, мужик, пробач мене.
Даний варіант саме найкращий, тому що Коул стане більш людиною, ніж духом, і амулет йому більше не потрібний буде. Ну і злодія плюс не кажуть. Sorry isn't going to help him now, is it, kid? No. Діалог трошки неправильно поставлений був. And put him down like a mad dog. Do it. No. Він не вбив його. How you doing, kid? Чи вбив? Feel any better? А в результаті? You can't make it all just go away. I learned that the hard way. Він не вбив його, так. No. He needs to remember. You too. Я ж боявся. Ні, нормально, це краще всього варіант. Офігенний варіант, мені подобається, нормально все. Фу, блін, з цим Коулом, чорт, його побрав би. Так, щас ігра загрузиться. Коротше, ще один особистий квест наших супутників, можна вважати, виконали. The amulet will now never function. Cole remains vulnerable to binding. No, he isn't. The amulet didn't work because he's too human, right? Maybe now the kid's also too human for that binding magic to work on him. I hope you're right. It still hurts. When do I stop hurting? Ми допоможемо. Being with your friends can make you feel better. Come on, kid. Let's go for a walk. It'll clear your head. Він стає людиною, він стає почувати себе як людина. Friend with two different names. She's hurting, sad, alone, but everyone can see me now. They remember. How do I put honey in Leliana's wine without her noticing? I can help with that. Варк тебе навчить. Коротше, він тепер все, повністю людина. However human he becomes. А для Солоса це варіант задуматись. Та я також продумав. Та нормально все, нормально, як бачиш. Нормально, Володь. Так, ми впливо трошки прокачали, а де Вар, а де дівся цей? Куди Солос пропав? О, правосуддя, так, в тюрмі Скайхолда є заключені. Опа. Які чекають суда. Отлично. Ми їх накажемо. Ліліана, мені потрібна леді Ліліана. З нею треба переговорити стосовно того, щоб вона стала верховною жрицею новою. Inquisitor. So it's true. Some look to Cassandra or even me as Justinia's successor. I never thought the idea would gain momentum. Of course, with the other candidates out of the picture. Але чого хочете ви? Is becoming divine something you really want? When Justinia was alive, I would have laughed at anyone who even suggested that I could be her successor. Things have changed. Still, I don't know. Restoring the Chantry will be like trying to steer a sinking vessel through a storm. Я допоможу, якщо зумію. Whoever becomes divine will have my support if she requires it. And I'm sure whoever becomes divine will absolutely require the Inquisition's backing. The Chantry is faltering, but it still has influence over the people. Who tells the people what's right? Who do they look to in times of peril? A divine with enough support can change the Chantry. And with it, Thedas. But this is a discussion for later. If Corypheus wins, finding a new divine will be the least of our problems. І то правда, і то правда. А ще раз поговорить. A message from Divine Justinia. Ти гаразд? That's a shock. You all right reading it? Thank you for the concern, Inquisitor. But I am. This message was written months, perhaps even years ago, to be delivered to me if she died. Ага, I've heard ставити of після such смерті. contingency plans. A sudden death often leaves loose ends. I'm to go to Valence, a small village on the waking sea. There is something hidden there. Що ви плануєте там знайти? You know what you're looking for?
The Divine was a powerful woman who used her position to obtain all sorts of things. Whatever she hid in Valence would very likely benefit the Inquisition and must be kept from falling into the wrong hands. If I'm lucky, she will have instructions for me. Я думаю, вам вказівки. You take your instructions from me. What sort of help can a dead divine give you? I don't know. Perhaps something to do with a chantry. Or it could be personal. She guided me for many years, Inquisitor, as a divine and as a friend. There are days when I still look to her for advice, only to remember that I am alone. А чому Валасан? Валанс, точніше, Валасан. А чому Валанс? Why hide things in Valence? What's so special about it? Justinia was revered mother at the chantry there for many years before she became the divine. It is a place that holds great meaning for her. Я постараюсь допомогти. I'll help in whatever way I can. Wonderful. I was hoping you would agree to come with me to Valence. О, навіть так. One more thing. If what is hidden in Valence is as valuable as I think, we're not going to be the only ones looking for it. I shall meet you at the chantry in Valence. Try not to delay. Добре. Такс. А ще поговорити можна? Inquisitor? У вас гарні зв'язки. You seem to know a great many people. I have made friends, and on occasion enemies. It's unavoidable. Розкажіть про Моріган. What do you know of Morrigan? I first met her when we were traveling with the hero of Ferelden. We never really got along. Morrigan can be a powerful ally. Just never forget that she's here because she wants something. Work with her, learn from her, trust her if you must, but never underestimate her. Поговоримо потім. We can continue this conversation later. You know where I am. Такс. Мені треба на низ спуститись на нижній поверх. Тут можна відправити матеріали на дослідження. Ось в мене купа матеріалів. Зараз ми їх відправимо, звісно, на дослідження. За це отримаємо досвід. Плюс 400 досвіда. Це непогано, я вважаю. Так, Фіона. Не буду відволікати вас. Так, Доріан. Marvelous business, the Winter Palace. You saved an empress, and now she's eating out of your hand. Perfect mental image. All this dancing, politics, and murder makes me a bit homesick. Тобі цього не хватає? That's something you actually miss. Who wouldn't? All the drama, the scandal, the petty maneuverings. Back home, we engage in social affairs with the grim intensity of war. When blood is spilled, the battle is won. Less fun when you're the target, but to watch. My, yes. I hope you tried the ham they were serving, by the way. Tasted of despair. It's fascinating. Так, до зустрічі. I should go. As you wish. Так. Нижче у нас Солос має бути, але його немає. Кудись він зник, не зрозуміло куди. Так. Там у нас квест з правосуддя, але я спочатку не хочу квест з правосуддям виконувати. Я спочатку хотів би, власне кажучи, піти і віддати інші розпорядження нашим радникам, щоб вони їх виконували. Вставку командування, одним словом, там нам треба роздати розпорядження нашим радникам. Ну і, звісно, прийняти звіти з виконання минулих завдань, які виконувалися там дуже багато часу. Та й наступні квести будуть виконуватись немало часу. Якби була можливість, я б зараз би виконав самі маленькі. О, навіть так. Our alliance with Orlais holds. For the present. They'll send aid on request. And your actions at Adamant denied Corypheus his army of pet demons. With Orlais' support, our numbers match his. Corypheus' followers must be panicking. My agents agree. Our victories have shaken his disciples. Будемо сподіватись, вони втечуть. Perhaps they'll rethink following the Darkspawn Magister from the dawn of time. Where is Corypheus now? After you dealt with the Duchess, Corypheus uprooted his major strongholds. He's moving south to the Arbor Wilds. His army clearly wasn't prepared to flee. Our victories have them on the defensive. Навіть так. Там ми їх і настигнемо. They've terrorized Thedas long enough. We end them now. If
Corypheus is hiding in the Arbor Wilds. That's where we'll go. But what is Corypheus doing in such a remote area? His Дійсно. people have been ransacking elven ruins since Haven. We believe he seeks more. What he hopes to find, however, Ой, ця гра continues to 14-го чи 14-го року, which якщо не should помиляюсь, surprise Володь. no one. О, Моріган. Fortunately, I can assist. Не завадить. I'll ignore that you wandered in without knocking. You have my attention. What Corypheus seeks in those forgotten woods is as ancient as it is Ага. Що dangerous. це за річ? Which is? Tis best if I show you. Угу, навіть так. Да, графіка в цій грі прекрасна. Деталізація на рівні просто. І це в мене ще не максимальні налаштування стоять. В певних моментах. This О, Елювіан. is an illuvian, an elven artifact from a time long before their empire was lost to human greed. I restored this one at great cost, but another lies within the Arbor Wilds. That is what Corypheus seeks. Гарний. It's beautiful in its way. I found legends of an elven temple within the Arbor Wilds, untouched. It proved too dangerous to approach, and thus I turned elsewhere to find my prize. If Corypheus has turned southward, he could succeed where I failed. The Illuvian would Та be шикарно, шикарно. What does it do? A more appropriate question would be, where does it lead? Навіть так. Ні, деталізація просто обалденна в цій грі. Графіка покраще деяких ігор, які виходять в тутешній час, чесно кажучи. А, воу, а куди це ми, власне кажучи, пішли? То я не планував сюди йти зараз. Що відбувається? Куди ви мене перемістили? Якась діч. If this place once had a name, it has long been lost. I call it the Crossroads, a place where all Illuvians join, wherever they might be. Ага, ось воно як. Це неймовірно. This place is extraordinary. How could this even exist? Who can say? Formed from the fabric of time and space, perhaps. The ancient elves left no roads, only ruins hidden in far-flung corners. This is how they traveled between them. As you can see, most of the mirrors are dark, broken, corrupted, or unusable. As for the rest, a few can be opened from this side, but only a few. Як ви це знайшли? How did you find out about this place? My travels have led me to many strange destinations, Inquisitor. Once, they led me here. It offered sanctuary. Sanctuary? Not all the mirrors lead back to our world. The ancients were nothing if not resourceful. Ви про що? If they don't lead back to our world, then... Places between, like this one. I can describe it no better. For a time, I was safe from those who hunted me, but only for a time. One cannot remain in between forever. Відкрить з того боку? What do you mean, a few can be opened from this side? Some of the Illuvians have been left unlocked, like doors accidentally left ajar. All others are closed. They can be opened only from beyond. Opened how? With a key. А у вас є ключ? I suppose you have such a key. The key can be many things.
Each illusion Типу як портали якісь, щось типу того. I have knowledge as well as power. Often that is enough. А їх якось можна використовувати взагалі? If most of these mirrors are broken or locked, then what use are they? This is not the Fade, but it is very close. Someone with enough power could tear down the ancient barriers. And enter the Fade in the flesh. Like Ах, Corypheus wanted to паскудник, do ах, with the паскудник такий. He learned of the Illuvian in the Arbor Wilds as I did. He marshals the last of his forces to reach it. Хитрий план в того безумця, однако. You have made Corypheus desperate, Inquisitor. We must work together to stop him, and soon. Розумію. Близько до фіналу ми, коротше, вже з вами, можна так сказати. Без малого. Так, я все ж таки хочу віддати моїм радникам накази, якби можна було б, якби мені дала ця ігра зробити. Я сподіваюся, вона мені дасть це зробити зараз. Так, якби вони ще швидше грузились, було б прекрасно просто. А, кімната якраз таки з Елювіаном. Ми... Так, що в нас за квест? Знову таки, блін, квестів мені понакидали, я не знаю кому. Так, мене цікавить ось це ось місце, мені сюди треба. Зараз якраз таки сходимо, все ж таки дамо нашим підданим квести виконувати. Бо вони вже зачекалися. А квестів то багато залишили. Так, там у нас... А, там Жозефіна з кимось із розвідників. Так, скликати військову раду. Ще один діалог зараз буде, так? Чи ні? О, ні, на цей раз не буде. Отлично, нам дають... О, квестик сюжетний. Ще й Морган. О, у нас специфікація з'явилася. Інквізиція, що в нас тут? Так, це я потім зроблю, поки не хочу. Квести. Їх скільки нових квестів. Я фігію просто. Так, збір готовий. Режат Жені. Ага, амулет сили. Угу. Так, прийняв. Режат Жені і неприємності. Цей не виконує цей квест. 36 хвилин. Давайте ж Ліліану відправимо на цей квест, нехай вона його виконає. 37 хвилин, нормально. Ім'я ворога. Угу. О, отлично, успіх, прекрасно. Так, Дім Амолодарас. Прекрасна назва. Так. Звільнення найманців Валкас. Добуча матеріалів. Тут у нас що? Випробовування характера і роти. 2.33. Угу. Так, немає значення, хто помітив вроджень темряви, ваша милість. Такі групи зустрічаються нерідко. Ми осознаємо, що ви не можете допустити подібного на торгових шляхах, які хочете використовувати. На жаль, ми, в свою чергу, не можемо допустити чужу армію у своїй землі. Разом того, ми вимагаємо санкції на дії від вашого імені. Це є ризик, на який ми готові піти, або таке спілкування буде Так, стоп. Це ризик, на який ми готові піти, бо таке партнерство, рівно як і очікуване повищення в статусі. А, отлично, зрозумів, неправильно просто рядок пропустив. Обіцяє бути вигідним. В свою чергу ми готові пообіцяти ресурси. Але при цьому ми будемо всього-навсього спостерігати вашу тяжку боротьбу. Розраховуємо на ваше розуміння. Кален пропонує відправити війська.
а Жозефіна пропонує перемовини. Почекаємо поки що з перемовинами. Ну, явно квест для Жозефіни. Ми подивимося, що в нас ще тут є в цілому. 48 хвилин. 39. Угу. 54. Кален пішов виконувати швиденько. Так, союзи. Ага, розтопить лід. Прекрасно, прийняти звіт. Окей, квест отримали. Так, Стара гвардія вперед, квест відкритий. Ну, це для Калена. Ну, тут зрозуміло, це квест для Калена виконувати, це по-любому. Правда або розплата, кінець гри. Міледі Монтельє. Так, який він довгий, це завдання. Тут зрозуміло також для Жозефіни, ну цей квест будемо давати під кінець стріму вже. Так, танці з вдовою. Ага. Так, 48, 50, 39. Так, нам квест пропонують. А це ми потім виконаємо. Це також квест для Калена по великому рахунку недостатньо. Також недоступно, точніше. Так, це в нас що? А, ну тут. Угу. Тут для Жозефіни квест. На 6 годин. Це вже під кінець стріму такі квести треба видавати. Що в нас тут? Давайте подивимось. Недоступно. Доступно. Так. Нічого цікавого особо немає. Так, трудні переговори. Ого, дієтіть 19 годин, та ви здуріли. Ну, я думаю, скільки в нас? Коротше, у нас стрім закінчується об 11, так же ж? Зараз ми подивимось, якщо я встигну. Стрім закінчується об 11, так. Характера і роти. Це в нас 9, ну да. Якраз відправляємо, коротше, на цей квест зараз Жозефіну. Вперед. Так, отлично, хай йде виконує. Що мені специфікацію треба обрати тепер? Ще одне завдання. Війська. Що в нас по військам? Рицарська закалка, вміння правильно розподілити це, воно нам не потрібне. Так. Також не цікавить мене це. Екскізи. Лорд. Так, це мене не цікавить більше. Так, стайни. Таємниці. Не цікавить. Так. Давай. Це досліджуємо. Отримуємо плюс 50 досвіду. За досліджених всіх ворогів, які в нас були досліджені. Так, а ну-ка. Там мені досвіду зараз мало насипать, по ідеї, ще перевіримо цей момент. Сипанули. О, ніфіга мені досвіду сипанули. Аж цілий рівень засипали. Непогано. Зараз будемо, коротше, качати рівня собі. Так, і рівня ми прокачали. Зараз будемо, точніше, покращувати собі, само собою, його. Тут в нас нічого такого цікавого немає. Зараз подивимося, що в нас взагалі тут є. Ага. Це мене цікавить. Так, полум'яні скіли. Можна було б прокачати хаотичне ось це ось, коротше. Або ось це ось. Або взагалі полум'яну міну. Ну ні, не буду полум'яну міну качати, це точно. Так, грозова атмосфера. Статична клітка мені не цікаво. Так. Це в нас що, стоп? Блін, ну це можливо треба прокачати би було б, але поки що ні. Є ось один скіл, тіньовий плащ. Ось цей скіл качаємо, тіньовий плащ, він доволі таки корисний. Далі нам треба буде його покращити. Коротше, цей скіл дозволяє нам, власне кажучи, стати типу невидимим. І ми зможемо проходити через ворогів. Ну, саме по собі цей скіл, він дозволяє просто по факту вийти з бою, або вийти з оточення ворогів, якщо нам треба, якщо в нас немає ХП, якщо в нас немає зілля особа. Якщо нам треба відступити, ми можемо використати тіньовий плащ і звалити з поля бою.
Прокачавши взривну демаскировку, якщо ми появимось на місці, де стояв ворог, його відкине мощним взривом. 1000 урон від магії духи. Обалдеть просто. 1000% урона зброї від магії духа. Це офігеть, там урона багато буде. Це в цілому не 1000 урона. Там набагато більше урона буде, ніж 1000. Так що, власне, цей скіл доволі таки корисний. Так, зараз ми поговоримо з Жозефіною. How bracing to be in the thick of the game again. The last time I was at Alam-Shiral was Countess Letienne's wedding. There were a dozen affairs, 5 secret alliances, and a duel between 2 chevaliers over the vintage of an Antivan port. But until the Duchess was unmasked, I've never seen the Winter Palace in shock. Я їх не звинувачую. You don't see the Empress of Orlais almost killed in cold blood every day. Not so brazenly, no. The game's become increasingly insular in the past few years. Corypheus skillfully took advantage. It's disturbing so few people in the Orlesian court were aware of the Duchess's machinations. Це здивувало мене. You'd think the game's greatest players would spot a murderer in their midst. As I said, insularity. Familiar rivals become the only ones worth sparring with. But let's not lose sight of victory. Your actions at the ball have secured us allies and favors alike. Але наш танець був краще всього. My favorite moment of the evening is still our waltz in the garden. I could have danced with you for hours. We must do it again sometime. Так, отлично. І ще можна поговорити? I was hoping you'd be by. We've received letters from Archon Redanus of Tevinter and King Marcus of Nevara. О, навіть так. For both monarchs to come to us is nearly unheard of. Виходить, ми захопили їх? And the Inquisition's deeds have won their respect. They'd never have contacted us otherwise. Archon Redanus requests that the Inquisition, as a neutral party, destroy a venatory cult on the Nevaran-Tevinter border. King Marcus asks the same, but demands we pledge allegiance to Nevara instead of Tevinter. А що б зробила ти? What course of action would you take if you were in my place? Strained as their relationship with Orlais is, I would assist the Imperium. Their friendship is difficult to win, and Marcus is a fading power. Tevinter is the longer, richer gain. Угу. А що за людина король Маркус? What sort of man is the King of Navarra? At this point, elderly. Many fear his health will soon fail him. Still, he is a Pentagast. Their dynasty is ладно. exceptionally strong in Nevara. А Кассандра підтримує його? Родич Кассандри. Will Cassandra be upset if we don't help her relatives? With all respect to Sigar Pentagast, her interest in politics is best described as thin. А для чого це потрібно Радіносу? Why is the ruler of Tevinter turning on the Venatori? He has little reason to love them. Archon Redanus has rightly identified Corypheus as competition. Few monarchs relish a self-styled god showing up to claim their throne. Що за людина Архонт? Tell me about Rudanus. Like most Tevinter rulers, he's heir to an ancient bloodline, politically shrewd, and a highly skilled mage. Rumor also claims he has an incredibly soft spot for cats. Давай допоможемо Тевінтеру. Tell the Archon the Inquisition will do Tevinter the favor of wiping out the Venatori on its borders. Very good, Inquisitor. We'll inform him at once. Так, це ми вирішили. І ще щось будемо вирішувати? It's good to see you. Здається, більше не треба нічого вирішувати. Farewell. Так, отлично. Я хотів взагалі глянути завдання. Так, спочатку ми проведемо з вами таку штучку, як суд іде. Хоча ні, спочатку я гляну все ж таки завдання, які там в мене. У мене купа завдань всяких. І ще в нас з'явилась людина, з якою треба переговорити, там переговорів з нею буде дуже багато, тому, власне кажучи, квестів у нас достатньо. Я би ще б хотів би глянути, можливо, комусь підвищення зробити треба. Зараз перевіримо всіх. Можливо, у когось є стрічки, які можна розподілити. Треба глянути це діло. Ага, у Блеквелла є, отличненько. Що ми йому прокачаємо, давайте подумаємо. Так, є такі скіли, як твердиня, прокачуємо. Бонус до броні.
Для нього це воно дуже цінно буде. У Ковала скіл появився якийсь. Так, кинжали, що тут у нас таке? Сурова цепь. Угу. Давай. Прокачуємо. Так, Вів'єн. Ого, цілих 5 скілів у Вів'єн. Давно я її з собою не брав, судячи з усього. Так, що в нас тут? Ну, давайте, напевно, прокачаємо вам ось це ось. Так. Першим ділом. Тут не качаємо ми. Тут також не будемо качати. Бар'єр у нас прокачано. Качаємо ось це ось. Ось це. Так. Потім. Ось цей скіл. І... О, ось воно. Те, що треба. Тіньовий плащ повністю її прокачав. Отлично. Так, у Солоса є один рівень, можна прокачати. Ага. Що в нього взагалі по скілам? Льодова міна. Блін, наче йому цей скіл прокачав, я не знаю, наче, чесно кажучи. Краще б я йому не качав той скіл, все ж таки. Піромантія. Зустрічний залп. Треба подумати, чим прокачати насправді. Так, що це в нас таке? Розвіять, взрив розуму. Угу. Сила духів. Я подумаю стосовно цього. А це в нас що таке? Доволі таки непоганий скіл, до речі. Давайте ось це прокачаємо зараз йому. Так, хто в нас там іще є? Ох, у Варика також багато прокачки. Я офігію, скільки в нього там прокачати скілів можна. Так, по-перше, ось цей скіл прокачаємо. Це не то. Хоча, да, ось це вкачаємо. Так, подушка для булавок. Не знаю, цього не буду поки що прокачувати. Тут в нас ось ці прекрасні скіли. Зривний токсин. Давай. Так. Що боляче називається скіл. Це ні, поки що не качаємо. Так, тут в нас що? Пастки, да? Давай кровотечу прокачаємо зараз. Так, зручна можливість. О, прекрасний скіл, до речі. Прекрасний скіл. Давайте. Отлично. Для Варика ці бусти пасивні будуть прям чудесним підспір'ям в боротьбі. Так, йому прокачали скіл. Також у нас ще є залізний бик, якому можна 2 скіла вкачати. Тут у нас що? Це мене цікавить. Так, пил. Стоп. Назад. Такс. Довручна зброя. Землетрус. Давай це вкачаємо. Коротше, да, прокачаємо йому ще 2 скіла додатково. Поки що перемістимо їх містами ось так ось. Нормально. Так, в принципі, всіх прокачав, всіх розкачав. Так, тепер сядемо. І проведемо, власне кажучи, суд. Над кимось. Над ким не знаю. Що побачимо над ким. Так, тільки гра прогрузиться трохи, подумає і суд у нас якраз таки складеться. I do not believe a reminder is necessary for this accused. Her capture and disgrace could not have been more public. Grand Duchess О, наша подруга з балу. Та ладно, потанцюємо, значить, зараз. already at risk of forfeiture. You spared her life despite her treachery. What becomes of it now falls to you. Отлично.
Наші шляхи знову пересіклися. The consequences of our dance continue to echo, Lady Florian. Despite her posture, Lady Florian has acknowledged your authority. О, навіть так. Та ви Should I що? curse you on behalf of the Elder One? I realize he had no intention of honoring the concordats I manipulated. Do as you must. I respect your mastery of the game, even as I despise your victory. Celine does not know her fortune. Треба вирішити її долю якимось чином. Суспільні роботи з простолюдинами? Нехай кається в монастирі. She respects only the shallow demands of court. She must seek higher purpose. Florian de Chalon, you will be cloistered within the chantry. Boredom, your worship. The sentence you have imposed is boredom. Хоча, можливо, варто було б переіграти цей момент, як я зберігався, коли я зберігався. Так. Понімаю. Коротше, переіграти це вже буде неможливо, на жаль. Чистити свинарники, да, в монастирі. Ладно, нормально, це йде. Буде їй наказання при монастирі служитиме. Так, мені треба мадам... А ну-ка, мадам Вівіан, сходимо до неї зараз, поговоримо з нею, можливо, вона нам щось скаже цікавого, подивимось. Я в цілому хотів би зараз піти виконувати квести наших союзників. О, мадам Вівіан щось хоче нам сказати, я так підозрюю. My dear, I'm afraid I must ask you for help. Знову? There is an alchemical formula that I must complete, but I have been unable to obtain a critical ingredient. The heart of a snowy wyvern. I had arranged to obtain one, but the chevaliers working with me were killed in the Civil War. Розкажіть про Віверна. If I'm going to hunt down a snowy wyvern, I need you to tell me everything you know about it. They're quite rare and exceedingly dangerous. Their venom is the most potent of any wyvern. Ordinary hunters would not make the attempt. The risk is too great. You, my dear, would certainly be an equal to this monster. Що за склад? I didn't know you were an alchemist, Vivian. What exactly is this project you're working on? It is a special request from a member of the Council of Heralds. I am still the Imperial Court Enchanter, after all. The matter is private. That is all there is to say. Ви мені не скажете? You want me to risk my life to get this thing for you, but won't tell me what it's for. My dear, it is hardly proper for me to blab the secrets of those who put trust in my discretion. I would do no less for you, after all. А чому вам потрібна моя допомога? I'm not a hunter. Why do you think I can help? This beast is not hunted for sport, as other wyverns sometimes are. It is far more deadly. In the past, chevaliers have been dispatched to either kill the creatures or drive them away from villages. Since my chevaliers have fallen to political conflict, I find myself in need of someone with a martial aptitude. Я вам допоможу, не проблема. I'll do what I can. Thank you, my dear. I would be most grateful. I shall give the location of its lair to Cullen. Remember, my dear, I must have its heart or the potion will not work. То ми їй допоможемо, типу, не Eagerly проблема. await your success. Так, а ще з нею можна поговорити чи ні? My dear, did you need me for something? Так, не звертайте уваги. Так, з ким би мені ще варто було б поговорити, я це навіть не знаю. Тут у нас квест. Так, з Блекволом може треба поговорити, давайте до нього. А, якраз, до речі, зараз продамо непотріб увесь, який в нас є, а в нас його, до речі, нормально скопилось, так. Ща ми його пустимо на продаж. От перший торговець попавшийся нам. А, там, походу, квест все ж таки є у нашого друга.
Можна було купити би цей лук для нашої подруги. Так, поки що ці всі речі продаємо, вони тут не потрібні абсолютно. Це залишимо. Так, це продам. Маска великої герцогині, вау. Залишимо. Так, продать. Це залишимо. Це треба буде одягнути. Продать. Зараз дещо треба зробити. Так. Одяг. Так. Ось це одягнуть. О, прикольно, класно. Так, маска герцогині то іншому віддамо. Це сюди. Так, потім Кассандра. Так, маска великої герцогині. В принципі, їй буде саме те. Маска дома шалон. Так, сера. Давай, тобі якраз саме те. Одягни, будь ласка, маску. Так, мрачний шолом. Одягай. У всіх інших все нормально з шоломами, в принципі. Тільки можна було б залізному бику видати, а де він у нас там? Так, залізний бик, ось він. О, ну цей буде покраще для нього. Давай, одягай його. Отлично. Так, по аксесуарам що там у нас? Карас, каблучка тобі потрібна, так? А вона в тебе вже є. Амулет сили. Для сери, вау. Так, щас ми їй дамо цей амулет сили. Так, де він там? Угу, здатність їй зараз дамо їй якусь. Так, аксесуари тепер амулет їй потрібен. Уклоніння. Пришвидшення, точніше. Окей, одягай його. Поясок. Захист від магії духа. Тебе який? Давай. Одягай. Знадобиться. Так, захист від холоду. Доріану, отлично. Все нормально, все прекрасно у наших союзників з аксесуарами. Можна далі попродавати. Так, я хотів лук купити. Для сери. Їй він знадобиться. Хороший лук. Продать. Здається, все, що не потрібно. А, майже все, що не потрібно. Так, тепер це все треба попродавати. Окрім герба милосердя. І тут купа всяких у нас цінностей, які ми зараз також попродаємо. Вони тупо не потрібні нам. Да, все. Так, і тепер сера. Де наша сера? Де наша подруга-лучниця? Ось вона в нас. У неї лук є, але її лук поганий. А ось цей лук буде офігенний для неї якраз таки. Ось. Знайшли їй нормальну зброю. Там іще один лук у нас храниться для неї. Ну, в неї рівень ще невисокий, щоб цей лук використовувати. То, власне, потім їй його дамо. Вручимо пізніше. Зараз треба з Блеквелом поговорити. Ось він тут у нас. Я, напевно, навіть ігру збережу перед цією розмовою на всякий випадок. Щось думає про щось, дивлячись на полум'я. Want a drink? I've a hankering for company. Ага, хоче компанію собі знайти для того, щоб випити. Щось у них якось не склалась компанія, я бачу. Треба сюди залізного бика запросити. When I was a boy, there were these urchins who roamed the streets near my father's house. One day they found a dog, a wretched little thing. It came to them for food. They caught it, tied a rope around its neck, and strung it up. Do you know what I did? Врятував її? You stopped them? Cut the dog down? I did nothing. Not a damn thing. It was crying. I saw the kicking legs, the neck straining and twisting. And I turned around, went inside, and closed the door. I could have told my father, or alerted someone. I didn't. I just pretended it wasn't happening. Ти був дитиною. You said you were just a boy. I was old enough to know the dog was suffering and that it was wrong. I may as well have tied the noose myself. We could make the world better. It's just easier to shut our eyes. Не зупиняйся через це. Nothing worth doing is easy. Look at you.
You would have done the right thing. We're lucky there are people like you in the world. Дуже шумна, та да, з биком буде дуже шумна п'янка. І з його компанією особливо. Some fucking mongrel that doesn't know how to stay away. Кабо, ти хто? Ага, це трактирщик, корчмар. Я зрозумів. О, і в БК квест є, прекрасно просто. Скільки квестів на сьогодні, да? А, у тренування, здається, ми бачимо. Come on, Krim. I'm working my ass off trying to get you to see that move. You still got plenty of ass left, Chief. Your worship. Glad you came by. I got a letter from my contacts in the Ben Hasrath. О, Already прикольно. verified it with Red. Поговоримо без посторонніх. Do you want to discuss this alone? Not like I was hiding it from my boys. Besides, right now, I need to hit something. You know they've got training dummies, Chief. The training dummy might actually defend itself against the shield bash. Anyway, the Ben Hasrath letter. Що за лист? What did the letter say? The Ben Hasrath have been reading my reports. They don't like Corypheus or his Venatori. And they really don't like Red Lyrium. They're ready to work with us. With you, boss. The Kunari and the Inquisition. Joining forces. Це було б сильно. Мені цікаво. That could be a powerful alliance. My people have never made a full-blown alliance with a foreign power before. This would be a big step. They found a massive Red Lyrium shipping operation out on the coast. They wanted us to hit it together. Talked about bringing in one of their dreadnoughts. Always wanted to see one of those big war ships in action. Did you see that? Go get some water. От він його підловив. They're worried about tipping the smugglers, so no army. My chargers, you, maybe some backup. Кумедно, Володь. Що вони пропонують? What does this alliance really get us? They wouldn't use the word alliance if they didn't mean it. Naval power. More Ben Hasrath reports. Kunari soldiers pointed at the Venatori. It could do a lot of good. А щось не так, так? Я ж підозрюю. You don't seem entirely happy about this. No, I'm good. It's... I'm used to them being over there. It's been a while. Ти не хочеш, щоб їхній вплив поширювався? I thought Kunari wanted to extend their reach to the whole world. Yeah. Just didn't think I'd see it. Look, the Qun answers a lot of questions. It's a good life for a lot of people. But it's a big change. And a lot of folks here wouldn't do so well under І він сам це зрозумів, поки пожив I тут. guess it's not like we're converting. This is just us joining forces against Corypheus. On that front, I think we're good. Я погоджуюсь. I think the Inquisition could use some help from the Kunari. Good. I'll pass on word to Cullen and Red. We can set up the meeting whenever you're ready. Отлично, ще один квестів назбираємо зараз. Піпець скільки. Потім з ними розхльобуватися. О, ще й біля Касандри, отлично, ще один квест зараз візьмемо. Так, перш ніж його обирати, я хочу відступитись трошки від квестів, мені треба з цим дядьком поговорити. Oh my maker, you cannot imagine how many letters I've received about the fracas. Який скандал? Fortunately, you tied twice as many threads as cut, although it is yet bewildering at the center. Халам Ширал викликав переполох. There are problems coming out of Halam Shiral. There are always problems from Halam Shiral. We've lost a few contracts. Це ж добре, напевно. Хоча втрат теж серйозно. Although, if a few commendations were given, it might retie some severed threads. I couldn't suggest how. That is better decided at your war table, and I'm not going near that thing. До зустрічі. As you were. We are here for you, Inquisitor. О, новий квест доступний. Так, тут у нас нічого ще не доступно, на жаль, уви. Треба працювати, щоб воно було доступно. Так, з Касандрою треба поговорити обов'язково. Зараз ми збереження зробимо. А, я вже не можу зберігати особо ігру. Зараз перезапишемо тоді збереження. О, це, та тут наче такого ні. Тут, Володь, певні суперечності є, але ми їх, в принципі... Коротше, ми можемо вибирати між ними, якщо що. Тут ми вибираємо, що нам більш цінно.
А так, щоб прям супер сильно суперечливо, такого прям насправді й нема. Так, мені треба відлучитися, як ви вже могли зрозуміти. Я зараз через хвилин 5 максимум повернусь. Скоро буду.
Так, народ, я знову з вами. Вибачте, відволікся трошки надовше, ніж планував, але я тут на місці. Ну тут, Володь, в принципі, також є такий момент, що якщо, наприклад, є додаткові квести, і ти, наприклад, виконуєш сюжетний квест, переходячи в нову главу, то є шанс, що ти запориш ті додаткові квести. Will you not consider it, Lady Cassandra? The clerics are still sequestered. If no one steps forward, they will debate until... And you think I could make them agree? I've heard enough for one day, Mother Giselle. Talk to her, your worship. Прикольно, Володь. Це прям якийсь Dark Souls, чесно кажучи, вже. Зі збереженням гри. Весело тут в тебе, я бачу. The fun never ends in Skyhold, does it? The Inquisitor was a funny Kunari. That's what they'll say one day. You watch. I assume you've heard that Leliana and I are both candidates to be the next divine. Because of what happened at Halam Shiral, of course, the Empire favors you. Thus, everyone close to you. So now the Chantry bandies our names about without even asking us first. Це взагалі можливо? How can you and Leliana be candidates? You're not even priests. It's not without precedent. Amar III was sister to the Emperor, and Galatea a commoner. Leliana and I were, at least, part of the Chantry hierarchy. It would be accepted. Чому я не в кандидатах? Цікаво. If they'll pick non-priests, why am I not a candidate? Because you're a man, first and foremost. If they name you a candidate, they may as well join the Tevinter Imperium. Truly, though, I imagine it's because they're frightened of you. Да, я вже представив чародія, Кунарі верховним магом. Це щось дещо буде. I just don't know why they believe Leliana or I would be any better. Ти прекрасний кандидат. I think you'd make an excellent divine. Truly, I never look good in hats. Surely it was never meant to be like this. The Chantry, the Circle of Magi, the Templars, this cannot be what they intended when it all began. The Chantry should provide faith, hope. Instead, it cannot veer from its course, even in the face of certain death. Ти дійсно так вважаєш? I'm surprised to hear you, of all people, say that. Oh? Am I not the same woman who declared the Inquisition against the Chantry's wishes? In all my years as a seeker, I did what I was told. My faith demanded it. But now my faith demands something else. That I see with better eyes. Зараз особливі часи. Many extraordinary things have happened to get us to this point. I'm not so certain. I think it has been a long time coming. Did you know Varric is Andrastian? Oh, he blasphemes with every second breath, but deep down he believes. His heart is virtuous. But he would never step foot in a Chantry. It should be the first place to which the virtuous turn. It needs to change. Perhaps I must be the one to change it. Аж мурашки по шкірі від такого діалогу, чесно кажучи. Наче нічого такого, а якось так, да? А як же Ліліана? You're not the only candidate. What about Leliana? Liliana says she wishes to follow Justinia's legacy. But she and I remember a different person. Justinian... У кожного свої цілі, у кожного свої бачення. От що вона має на увазі. So much change. Liliana would cast it all aside and start over, I think. And that would be chaos for us all. А що б ти змінила? What would you change about the Chantry? The Circle of Magi has its place, but it needs reform. Let the mages govern themselves with our help.
Let the Templars stand not as the jailers of mages, but as protectors of the innocent. We must be vigilant, but we must also be compassionate to all peoples of Thedas, human or Мені no. подобаються її ідеї. That is what I would change. Я можу допомогти тобі стати жрицею. I have influence, and I can use it to help the Chantry make up its mind. I cannot ask you to do that. You don't have to. If you think that is the right thing to do, then thank you. Треба послухати I suppose Ліліану. I should not be so concerned. The clerics speak my name for now, nothing more. For now, restoring order and stopping Corypheus remain our priority. Переважно тебе, ну... Непроста ігра, но Відьмак 3 легендарна ігра. I trust all is well. А ти хочеш взагалі бути верховною жрицею? So you're a candidate for Divine now. So I am informed. Is that something you actually want? Why should what I want matter? А невже щастя не важливе? Why shouldn't it matter? Don't you have the right to be happy? It is very simple. The Chantry needs to survive. To do that, it must change. I have never believed in asking another to do what you are unwilling to do yourself. So I look upon this as an opportunity. I owe it to myself and all of Thedas to seek the Sunburst throne. З тебе вийде хороша жриця. I think you'd make an excellent choice. Thank you. Let's hope the Chantry clerics agree. Так, пока. That's enough for now. Another time, then. Так. З цими... я хотів би сходити вирішити ситуацію. Мені треба підійти до Коула, треба з ним поговорити. Ми що квест особливий виконали. Да, Володь, як бачиш, в цій ігрі діалоги відіграють дуже важливу роль. Дуже важливу роль. Максимально важливу роль. Так, Сетроленд. А його немає, він на квесті, походу. Максимально, Володь, важливу роль. Ну, Dragon Age — це серія ігор, яка славна своїми діалогами, які відкривають світ, відкривають історію через діалоги. She's still behind the curtains in the reading room, watching the blood pool on the floor. Не хочеш куди-небудь сходити? How'd you like to get out of here? Maybe do something fun. I don't know. I've never tried. Come on. Ну і плюс взаємодія з напарниками. Якби ця система тут для цього і зроблена, щоб з ними взаємодіяти. Ну, мені подобається. Такий, скажімо, темп, він, типу, не швидкий темп проходження для ігри, но в цілому круто. Але з того ж бажання ти все можеш все пропустити і пройти суто сюжет. Заспідранити, скажімо так. I don't eat. Доведеться, ти вже людина. Please enjoy your meal this evening, your worship. А цей чоловік з кинжалом, хто він? He saw me. They all Дуже. saw me. Я тобою пишаюсь. I'm glad you've allowed them to. I don't know if I did. I find people when their pain leaves them open. I ease the pain. I leave, they forget. That was enough for me. Now they remember, and I'm not sure... Так, Володь, так, це так і є. Cole? Ну, типу світу. I told you about Reese, the mage who could see me, my friend. My only friend for a long time. Evangeline showed me that Templars could be kind, but even she... Тяжко згадувати. Cole, if this is troubling, we don't have to talk about it. Gentle. You watch me walk into darkness over and over, and you always worry. Thank you. But this isn't about them. It's about... When I found out I wasn't human,
when I grew, I lost Reese. I lost my only friend. That's why I was scared about letting all these people see me. That's why I laughed. Боявся. Так це ти над собою? You're laughing at yourself. Yes. This world taught me that changing means losing your friends. But now I know that doesn't have to be true. I have enough self to know that what I felt was foolish. Isn't it wonderful? Скоріше чудесно. Most people aren't quite so happy to learn that they're wrong about something. I might like being human. What do you think I'll learn next? Це охоронець, судячи з усього, стоїть біля бочок. Я, коротше, поки відходив, волод чаю собі зробив, представляєш, да? Щас він трохи остине і буду попивати чайок сидіти. Якраз таке. Блін, і все ж таки мене терзає думка стосовно того, про що буде 4-та Dragon Age. А вона має наступного року, по ідеї, вийти, якщо все буде добре. Це просто прекрасно. Stomach full of mantras, she burns like a beacon, faith aflame to bring succor for a seeker. Тепер ти скоріш людина. May I ask how things are, now that you're more human? It hurts. Everything hurts. Everyone remembers me now. I can only make them miss me for a few heartbeats. But I'm real. More real, anyway. Дякую, Володь, дякую. I understand more than I did. А чому не виходить з забуттям? Why can't you make people forget you anymore? Because I'm real. The forgetting was for both sides. They weren't frightened by me, and I wasn't hurt by them. Making people forget was a defense against people attacking me, and having what they saw in me stick. Because I'm real, everything sticks. Whatever people think or feel about me stays. Стало трудніше допомагати людям? Can you still help people if you can't make them forget? It's harder. I can't start over if I do it wrong. But seeing me changes them. They know a person wants them to hurt less. That helps. А ти можеш читати думки людей, як і тоді, коли був You're still духом? able to sense the feelings of others, aren't you? Yes, I still feel things. О, Flashes in their круто. minds. Pain. Це в нього hurt, залишився all of цей it. дар. It's not so loud anymore. I make more noise myself. So Угу, I ну don't це hear зрозуміло. much unless I want to. I remember more things, though. It lets me learn. I sometimes see why something I said would bother Cullen. Maybe I'll do it less. А чим відрізняються духи? What's the difference between you and a spirit now? Spirits are... they just are. Most of them sense something that interests them and stick to it. They don't remember much. It keeps them pure, but it also keeps them from learning, from growing. I wanted to help people, but I only knew enough to do it in the simplest way. Now I can see more. I also want to hit people a lot. Varric is helping with that. А що в тебе зараз з твоїм тілом? Are you still physically the same, or are you fully human? I was always fully human. I can do everything I could do before, except make people forget. The way I move comes from my mind, not my body. As long as I remember some of the faith, Розумію. it remains. My body is just like the real Cole's. Except that Угу. he was Ну, а ти розбійником став замість мага. Чому так? Why aren't you a mage? I can't know for sure, but the real Cole, his father beat him, killed his mother. His sister might have died, too. I don't know if that was real or what the demon made me think.
Then the Templars threw coal in darkness and starved him, all because he had magic. He thought that if he didn't have magic, I'm what he wanted to be. Him, but normal. Я розумію, здається, чому він не може магією володіти. До зустрічі, друже. I'll talk to you later. Goodbye. Так, поговорили ладненько. З ким я ще хотів обговорити наші деталі? Я думаю, Доріан, Ліліана. З Ліліаною можна переговорити. Треба також з Каланом буде. Коротше, розмов у нас ще піпець багато. Після переходу в нову главу розмов дуже багато. Діалогів безліч просто. Ну, більшість ми вже з вами послухали. Так, вона нам нічого не скаже новенького. Зараз я хочу з Каланом переговорити з нашим командуючим нашої армії. Ми вже майже закінчили більшість діалогів, це нормально. Ми якраз таки в нову главу, до речі, перейшли після виконання сюжетки про порятунок королеви. I'd be perfectly happy never again setting foot in the Winter Palace. It wasn't the gossip and backstabbing, I know what the game entails, but the indifference to it all. Я розумію, про що ти. I didn't care for it myself. I shouldn't be surprised. The Chantry can be the same. Their politics are less extravagant, but just as heated. Celine and Gaspard rule a country. Their divine influence is half a continent. Хочу краще тебе дізнатися. May I ask you something? Of course. Tепер ти проти храмовників? Do you think Templars should cease to exist? No. I may have chosen to leave that life, but I respect those who remain. Magic ungoverned could tear the world apart. It's doing so now. Templars are trained and able to confront such dangers. Так яка твоя відповідь? What would you suggest? Some call the circle a prison that can only breed resentment. Perhaps opportunities to work outside the circle. A mixed military service or healers' clinics with Templar support. And there must be a safer way for Templars to leave. Templars can lose their memories to lyrium. Some call it a gift, to forget the failed harrowings, the demons. Some atrocities haunt me still. But to lose what good I can recall, I nearly lost my mind once. It is no gift. А твою ідею якось можна відтворити в реальності? Do you think that could work? Would people accept it? Mages would be watched, but could pursue interests outside the circle. Neither freedom nor prison. I don't know. Ну, це принаймні непогана ідея. Ти про щось шкодуєш? You still regret the man you became after leaving Ferelden? After the Ferelden Circle, I thought all mages were like the ones there. Knight Commander Meredith's methods were harsh, but they kept people safe. Мередіт дуже сильно помилялася. You've said Meredith was unstable. She was my Knight Commander. I had no reason to distrust her. She wasn't wrong about the blood mages in Kirkwall. Meredith encouraged my anger towards the mages. There was only so far I would go, and she knew that too. I was her second in command. She kept decisions from me, those I would question. I believed she was serving the city. I never thought to question her, not until it was too late. Ти не винен. You can't control everything. You stood up to her in the end. If I hadn't, would I be like her now? I wanted mages locked away as much as she did. I trusted they were treated reasonably well, but I should have done more. I should have looked into it. It's not yet enough. The Inquisition is my chance to atone. I will see it through. З твоєю родиною все добре? You've mentioned siblings. With everything that's happening, do you know if they're all right? I've received word from my eldest sister. She was always good at tracking me down. South Reach has experienced the same chaos as everywhere else. My family is fine. Pray they remain so. Відшукати тебе? Your sister tracked you down. She didn't know where you were. I let her know I was in Haven. She assumed I survived. It's not the first time. I may have neglected to tell her when I was transferred to Kirkwall. Why? I wasn't in a good state. I wanted only to leave. I received an angry letter about my disappearance. Мені Кален дуже сильно нагадує Алістера з першої частини. Прям капець. What a relief to hear from
Хоча і Кален був в першій частині Dragon Age. І зовсім різні персонажі, але паралелі між ними певні є. Що ти будеш робити далі? І Кален, і Алістер, до речі, так само був храмовником, як і Кален. Та й зовні вони трохи схожі. Розробники щось під цим, напевно, задумували. На цьому все. А з Каленом переговорили. Самий довгий діалог у нас має скластися з нашою подругою Моріган. Ось наша подруга. Новий персонаж в нашому, власне кажучи, прихистку, в нашому скайхолді прекрасному. Ну, з цим персонажем треба поговорити, переговорити. Так, я хочу зараз дещо перевірити. Посіяти нове насіння, а ну-ка. Звичайні. Ельфійський корінь треба посіяти. Да, будемо ростити ельфійський корінь. Тут у нас з вами сад. І я буду в основному вирощувати в ньому ельфійські корні. Я думаю, ідея непогана. Пліса. Ладно, окей. Мати Жузель. Inquisitor, the soldiers say you banished the demons at Adamant and freed the Grey Warden mages. I understand from Sister Liliana that the truth is somewhat more complex, but no less extraordinary. She said that you spoke with a figure in the Fade that seemed to be the soul of divine Justinia. I suspect many of the faithful would like to know what Justinia told you. Я дізнався істину. She helped me remember what happened at the Conclave. The Maker didn't give me the mark on my hand. I was struck in battle. And Andraste didn't send me. The figure everyone saw was divine Justinia. So it is as you have always maintained. You must feel quite vindicated. Так стало простіше. I'm relieved to have any worries about Andraste or the Maker put aside. This is now a battle of mortals and magic. One we can win. Then I will save my own ruminations upon faith and belief, and simply pray for your success, Inquisitor. It is wise that you do not let what happened in the Fade spread, however. Some would not understand. Now, is there anything I can help you with? До зустрічі. Farewell, revered mother. Maker go with you. Я, Володь, зараз захотів зайти в налаштування, мене цікавить один момент. Так. Екрани. Зображення, напевно. Так, що в нас тут? Дуже висока... Ага, це так, зрозуміло, нормально. Це що в нас? А ну давай, висока. А, блін, не вийде тут високо зробити, зараза, печалька. Якість тіней, ландшафт. Блін, і також після перезапуска. Якість води на низькому стоїть взагалі. Коротше, таке от у мене налаштування. Ефекти можна прямо на високо поставити. Також на високо поставлю. Так, давай ось так ось. Шейдери, ну да, в принципі, нормально. Можна їх ще більше зробити. А ну-ка. Приймаємо зміни. Цікаво, як зараз картинка зміниться. Саме головне, щоб стрім не лагав. Чесно кажучи, таких прям змін на очах не... Ні, ну тут картинка і так чудесна була. Тут, в принципі, змін на очах і не видно, насправді. Так, а ти хто? There is a problem that needs your attention, Inquisitor. Угу. Квестик якийсь нам доступний новий. Ну окей, зробимо його, в принципі, чому би і ні. Скажу, так, наша подруга нова. Моріган. Зараз бережу ігру нашу. Давайте на скайхолді тут перезапишемо. Tis a large fortress, Inquisitor. To think, until recently this place stood decrepit, occupied only by the desperate and the lost. Now it is party to events that threaten to shake the world. I wonder if it is pleased. Ви що-небудь знаєте про Skyhold? It sounds like you've heard of Skyhold before. This fortress was built upon the remains of a site holy to the ancient elves. They called it Tarasalan, the place where the sky is Там, де kept. храниться небо. Прикольна It is назва. said that from here, they reached up to the heavens to bring them down to rest. They abandoned it, as did the humans who came after them. Bones laid upon bones, silent until your arrival.
Пощастило нам, що ми її знайшли. We were lucky to have found it when we did. Fate is often mistaken for luck, as Mother is fond of saying. The magic in this place has seeped into the stones, protecting it from darkness. Those who let it fall to ruin did not know what they possessed. You, I think, shall do it justice. You were kind to welcome my aid, Inquisitor, even knowing as little of me as you do. I will do my best to aid your cause with all the knowledge at my disposal. This I swear to you. Дякую. I appreciate whatever help you can give us. Some might think Corypheus a madman for seeking godhood. Yet one must ask, what were the old gods? What secrets of theirs did the ancient magisters know? What I fear, what all should fear, is not that Corypheus believes he can succeed. 'Tis that he actually may. Так, відосик подивилися, ще раз поговоримо з нею. I understand you have spared the Grey Wardens from destroying what goodwill was left them. 'Tis good of you, considering the weakness Corypheus exploited was their own doing. Still, should a true archdemon one day arise, they will no doubt be needed. Or so they would have us believe. Що ви думаєте стосовно Інквізиції? Now that you've seen the Inquisition up close, what are your impressions? 'Tis remarkable what you have built. I will give you that. Soldiers are camped outside Skyhold in numbers that would give any nation pause. All this in precious little time, conjured from thin air through the power of fervor alone. I wonder if Corypheus suspected what he was enabling, just as I wonder what will become of all this once he is defeated. Інквізиція продовжить свою справу. Whatever happens, the Inquisition will survive. That alone is worthy of wonder. A new player on the stage, a figure of might and marvel. Beware the heights you reach, Inquisitor. When this is done, many will be eager to knock you back down. Та так, по факту. Розкажу, як тільки закінчиться проблема з Корифеєм, почнеться така жесть, що ну його нафіг. Там подалі буде видно. Там далі нам покажуть це все. А ви знали ельфійські легенди? You seem to know a great deal about elven lore. The Dalish are not the only ones interested in the distant past, Inquisitor. Indeed, my skills allow me access to places the Dalish dare not even dream of. The ancient elves hold secrets they have not yet given up. Secrets about the foundation of Thedas itself. Thus, they are my focus. Corypheus clearly feels the same. Розкажіть про себе. I'd like to know more about you. Ah yes, whence comes the mystery woman slinking her way into the Inquisition's ranks? Once I was an apostate, living well away from the banal influence of the Chantry in the Kukari wilds. Then came the Fifth Blight with its darkspawn, and I left Ferelden for the Empress's court. 'Tis certain the nobles of Orlais breathe a collective sigh of relief that I am now here. Ви відступниця? It's odd that an apostate could live so openly. It confuses those who expect apostates to cower and hide. I stand boldly before them and demand to know why I need some Chantry mage to teach me to control my power. They would put me on a leash so they can feel safer at night. I am uninterested in their comfort. Naturally, it helps to have friends in high places. Ви бачили П'ятий мор? You were in Ferelden during the Blight. The Blight began in the Kukari wilds, so yes, I experienced it firsthand. Indeed, I fought at the hero of Ferelden's side for a time. She is the reason the Blight was defeated. We did not part on good terms. I regret a great deal, but that, most of all. And after that, I came to Orlais, the last place one would look for me, or such was my hope. Чому саме Ролесіанський двір? The Orlesian court seems like an odd place to find someone like you. That was the point, originally. I knew the Empress was intrigued by the arcane, and that I could answer questions no Chantry mage could. Thus, we fit together nicely. I became her advisor, and she my benefactor and source of refuge. Truth be told, our arrangement would not have lasted much longer. Too many wagging tongues, even for Celine. До зустрічі. I'll leave you to the garden. As you like. Так, ну здається, з діалогами ми покінчили. I imagine your forces will be heading into the Arbor Wilds very soon, Inquisitor.
Trust me when I say that wherever the Illuvian is hidden, it is worth any effort to prevent Corypheus from acquiring it. Так, до зустрічі. Вона нам нічого нового не скаже по факту. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Що в нас тут? Не знаю, що за квести, гадки не маю навіть. Також не знаю, що за квести, гадки не маю. Спеціальна доставка, то там і речі всякі нам доставляють, коротше, прикольні. Так. А ну-ка, швидкий перехід. Ні, напевно. А, да, давай спочатку сюди. Хотів би, напевно, я спочатку поговорити з Солосом, якщо він там буде. Потім з Вариком, і там вже далі підемо в ставку командування. А ось якраз наш друг Солос. Він нам явно щось скаже. After our time in Halam Shiral, I understand why. I had forgotten how I missed court intrigue. Я радий, що тобі сподобалось. I'm pleased you had a good time. Political gambits, broken promises, half-truths. It is a palace full of motivation, and motivation is where great things happen. In any event, Celine should now be a steadfast ally, especially after helping her neutralize Briala. Устранить Бріалу? А з Бріалою недобре вийшло? My sensing concern over how we dealt with Briala. No. Why would I disapprove of... Oh, because we're both elves. I'm sorry. Стоп, здається ж, ми їх всіх помирили. Це прикро. Your people have lost so much of their history and culture. To not even think of yourself that way. I think of myself as me. That's all I've ever needed. I joined the Inquisition to save the world. Regardless of who my people are, this was the best way to help them. As for the elves of Orlais, I believe Briala is doing quite well on their behalf. О, ну, добре, що вона нормально з нею все, я погоджуюсь. She's done good work. Hopefully with our help. Ні, з нею все нормально. Чо діалоги просто закрутились так, як ніби з нею щось погане трапилось. Briala's efforts have been remarkable. She organized resistance against a powerful enemy, using only her wits and the resources at hand. That demands respect, especially in a world where most would look at her and only see a pair of pointed ears. Так, Солос. Good afternoon. Дізнатися. Розкажи мені про ельфів. I'd be interested in hearing your opinions on elven culture. Ми з ними ще не розмовляли про ельфів. She has opinions. Бачу, вона тобі не по душі? You don't much care for Sarah, do you? I pity her. Although I imagine she would detest that. Perhaps in truth, I envy her. She has a purity of purpose that I lack. I have observed too much and done too little. What do you wish to know? Розкажи мені про ельфійську магію. Is elven magic different from the magic used by humans? No and yes. Magic is magic, just as water is water, but it can be used in different ways. Dalish magic is more practical, not needing chantry approval, although they still frown on blood magic. Superstition. Much of it is more subtle. A legacy from when elves were immortal. Безсмертя давала магія? Legends of elven immortality. Did they use magic to increase their lifespan? No. It was simply part of being elven. The subtle beauty of their magic was the effect, not the cause of their nature. Some spells took years to cast. Echoes would linger for centuries, harmonizing with new magic in an unending symphony. It must have been beautiful. Стосовно магії крові. You said that the censure against blood magic was a superstition. I did. It's fortunate Cassandra is not within earshot. Most modern cultures forbid blood magic. Publicly, even Devinter disapproves of it. But as I said, magic is magic. It matters only in how it is used. Магія крові – це зло. Every time I've seen blood magic used, it has been for some evil purpose. I once saw a woman stabbed in the stomach with a dagger. She died slowly, in agony. It was repulsive. If the chantry outlawed daggers, would that stop people from using them? Of course not. Some would use daggers in secret,
shamed, and some would find rebellion titillating, step down the path of depravity. Альтернатива до Вінтера. That we should allow blood magic to be used freely. Works so well for the Imperium. Tevinter's foundation stones are the bones of ancient elves with slave blood for the mortar. It is an example of nothing more than gilded savagery. Pitiable in a way. They always succeed through power, so they have never had the chance to learn another way. Так. Розкажи мені про стародавніх ельфів. I'd like to know more about the elves from before our time. The Dalish strive to remember Hallam Shiral, but Hallam Shiral was merely a fumbling attempt to recreate a forgotten land. Arlathan. Elvanan was the empire, and Arlathan its greatest city. Place of magic and beauty, lost to time. І? You've studied ancient elves. What else do you know of Arlathan? We hear stories of them living in trees, and imagine wooden ramps or Dalish aerovels. Imagine instead spires of crystal twining through the branches, palaces floating among the clouds. Imagine beings who lived forever, for whom magic was as natural as breathing. That is what was lost. Розумію. Розкажи про далійців. I'd like to know more about the Dalish elves. It is a mistake to think of the Dalish as a single group. They have lived as separate clans for centuries now. As a consequence, each clan has learned, interpreted, and forgotten different parts of elven history. Some trade freely with humans, or adopt city elves who flee the alienages. Others attack humans on sight. Розкажи про міських ельфів. What can you tell me about elves living in human cities? The culture in alienages or among the slaves of Tevinter is like any of the impoverished and powerless. They cling to memories of a better past, and practice a few rituals to distinguish themselves from humans. До зустрічі. We'll talk later. Так, в принципі, з Солосом переговорили. Такс. Нам тепер потрібно в залу йти. Навіть цікаво, з Вариком діалог є чи немає? I need to have a few words with my publisher. The first one will be you, and the second one will be Так, Bastard. це він до мене, я сподіваюся, що ні. For years my crime serials don't sell in Orlais. So why is the Council of Heralds asking me for autographs? Sorry, distracted. Anyway, you need something? Так, особисте питання. Can I ask you something, Varric? You want to talk about me? I'm flattered. Also inclined toward extravagant lies. Поки все. Ну, з Вариком, як бачите, діалогів взагалі немає, так що нормально. Так, квестів ми з вами отримали просто море. Тут їх дійсно багато. Так, западна межа, авторське джерело. Угу. Ну, як бачите, квести тут наче і великі є, наче і маленькі, типу. Ну, тут, в принципі, не сказати, що і багато цих квестів таке от. Як мені річ зачарувати, це єдине, що я не знаю. Треба буде цим зайнятися. Гробниця. Ага. Пошук і руїни. Отлично. Розриви. Ага, таборів треба відкрити 7 штук. Внутрішні землі. Ого. Заявка на камери. Треба замки фірлденські. Карта шляху до водопаду. Знайти точку, позначену на карті. Ага. Переконати цілителя допомагати біженцям на перехрестки. Це я не знаю, де це виконується насправді. Так, морозна котловина. Те, що залишиться. О, тут багато квестів. Тут реально багато квестів. Да. Треба туди сходити буде. Заборонений оазіс. Так, зібрати осколки. А, це я зрозумів. Ага, відкрити двері. Розумію, бурна трясина, там все, здається, виконано. Ні, лихорадка якась. Знайти ключ від хижини треба. Священне рівне ох, дітіть тут квестів. Да, багато. Дуже багато квестів. От я зараз планую в Емпріс Дюліон сходити. Треба знищити окончательно красних храмовників, щоб вони там більше не розвивались взагалі ніяк. Угу. Руїни, заявка на хатки. Глибинні труни. Ну, це в нас DLC, це поки не трогаємо. Крествуд. Сточна вода. Угу. Логово змія. Розрив. Зрозуміло. Так, і ще один розрив. В останній шлях знайти тіла мертвих. Найближче оточення. Особисті квести супутників.
Угу. Окей, ми туди сходимо. Перед світанком. Листи контрабандистів. Ага, тут треба Жозефіні допомогти, ми це зробимо. Квест від Вів'єн. От лайно, допомогти Варику. Вимоги Кун. Незакінчена справа. Ну, цей квест не проблема виконати, насправді. Не проблема виконати, точніше. Треба ще 2 убити і все. Так, обід знищення. Ну, також не складний квест. Насправді не сказати, що так і багато цих квестів. Плоди гордині, це в нас сюжетний квест. Його поки виконувати не будемо, звісно. Насправді не сказав би, що так супер багато квестів. Типу, ну нормально, не особо так і дофіга. Я хотів би квести зараз виконати нашої подруги. Квест нашої подруги виконати Жозефіни. В Вал-Руайо нам потрібно відправитися. А ось він. Сюди. Так, зараз ми команду з вами виберемо. А кого ми беремо з собою? Давайте візьмемо Серу, в принципі. Потім. Стоп. А це хто? А хто? Коул. А чому? А чому Блеквол з нами не може бути? Не поняв. А оце от дуже дивно. Так, ладно, ми з цим розберемося, Касандра. І давайте тоді Доріана. Блеквол недоступний. Чому? Що не так? А це вже максимально дивно. Треба з цим максимально розібратися швидко. Після цього квеста йдемо одразу з Блекволом розбиратися. Це мене дуже сильно здивувало, чесно кажучи. Ладно. Ми вирішимо цю проблему якимось чином. Так. Ага, там якийсь квестик у нас є. Давайте сходимо туди. Так. Ага, вже немає квестика. Так, стоп. Не тут. Давайте все рівно туди сходимо. Зараз ми подивимося, що там нас турбувало. Угу. Так. Так, а ти хто? Ти купець. Матеріали. Нічого цінного немає. Купець. Так, купить, продать. Цінності, деталі. Аксесуари, обладнання. Нічого цінного немає. Ну ладно, ви мене переконали. А тут у нас що такого? Cyril Mornay, for your crimes against the Empire of Orlais. For the murders of General Vincent Callier, Lady Laurette Callier, their 4 children, and their retainers. You are sentenced to be hanged from the neck until dead. Навіть так. Do you have anything to say in your defense? Very well. Who's this man to Blackwall? A brother? A friend? Poor bastard. So, where's food? Orlesians always stock these things. Proceed. Stop! Блеквол? Ага. Grey Warden. This man is innocent of the crimes laid before him. Orders were given and he followed them like any good soldier. He should not die for that mistake. Then find me the man who gave the order. Blackwall! No, I am not Blackwall. Ага. I never was Blackwall. Ось воно як. Blackwall is dead. Ого. And has been for years. От вам і відкриття. I assumed his name to hide like a coward from who I really am. You, after all this time. It's over. I'm done hiding. Розумію. I gave the order. The crime is mine. I am Tom Rainier. Том Рандіє його справжнє ім'я.
Так він навіть не сірий страж виходить. Хоча міг би ними стати. Так, а як мені тепер... Ага, поговорити з Вороньє в камері. Tom Rainier himself. Що відомо про Рен'є? You must know something about Rainier. I know what everyone knows. He'll hang for the massacre of a noble and his family. Де зараз Рен'є? Where did they take the prisoner? In the jail of the marketplace. If you've goodbyes to say, say them now. It's a damned mess, but believe you me, it'll be sorted out quick. Lots of people can't wait to see that man swing. Уйти? Да, ситуація, звісно, трошечки екстрена. Так, а де він, мать його, в камері? В якій він камері? Ага. Мериден. Так, давайте сюди перемістимось. Швиденько. Ну, щоб не бігати туди-сюди. З одного кінця в інший кінець. Швиденько перемістимось і все буде добре. There is no doubt. Captain Tom Rainier. He wore the shield. That is concerning. Так, тут у нас щось було? Солдат? Тут був солдат. Inquisition forces are all but welcomed with open arms. By the people, if not the officials. Ага, окей. Буду мати на увазі такс. А все ж таки квест. А, ну ми з ним типу поговорили, щойно з нашим квестодавцем. Так, нам треба Рен'є. Терміново треба Рен'є. Ну так його звати. Інквізитор, я інквізитор, так. Ну мені треба Рен'є. Тут заплутана, напевно, ситуація якась знову появляється. Да уж, звісно, да уж. Такого я не очікував від цієї гри сьогодні. Оце відкриття, да? Так, де Рен'є? Покажіть мені. А, він там в камері, ага. Так, наш дружочок, наш дружочок. А він тут, ось. Відпочиває. I didn't take Blackwall's life. I traded his death. He wanted me for the Wardens, but there was an ambush. Darkspawn. He was killed. I took his name to stop the world from losing a good man. Ну, воно в чому справа. Ну, хоч правду дізналась. The man he was wouldn't have let another die in his place. Ти вчинив хоробро. You saved that man. That took courage. Courage? I killed innocent people. Destroyed Mornay's life and the lives of others like him. One moment of courage will not make up for that. Why are you here? Я хочу допомогти. I needed you to know you aren't alone in this. Don't you understand? I gave the order to kill Lord Callier, his entourage, and I lied to my men about what they were doing. When it came to light, I Чому він це зробив, цікаво? Those men, my men, paid for my treason, while I was pretending to be a better man. This is what I am. A murderer, a traitor, a monster. Це дуже цікавий квестик, виявляється. Так, ти більше цього. I know you're more than what you say. Have some faith in yourself. Ми з ним розберемось обов'язково. Так, з Каленом треба обговорити ситуацію. Обговоримо. Так, дізнатися. Стосовно твого злочину, давайте тепер від нього дізнаємось цю всю інформацію. I need to know the details of what you did. Who you killed. Why? I betrayed the Empire and assassinated a general, all for gold. The man was General Vincent Callier. My employer was a Chevalier, Robert Chapuis. Sir Robert believed that Grand Duke Gaspard was the rightful ruler of Orlais and would eventually take the throne. He thought that by eliminating one of Celine's loyal supporters, he might endear himself to the true Emperor. I can't say if Robert's plan would have worked. I didn't care. There was good coin offered, and I took it. By the time Sir Robert's involvement was uncovered, I was long gone. Of
Of course, the Grand Duke disavowed any knowledge of the act and publicly condemned it. Я зрозумів. Ну, його по факту підставили начебто. In his wine. Another victim of the great game. Що ти сказав своїм людям? You got your men to help you. What did you tell them? They didn't know who they were attacking. Розумію. It was an important mission. They trusted me without question. Just as your men trust you. Наші цілі чисті. Our men follow me because they believe our cause is righteous. They believe it because that's what you tell them. Ти убив всю сім'ю Каєй. My reports say that Callier was with his family. You had them all slaughtered. I didn't know Callier would be traveling with his family. I assumed only soldiers. Розумію. My men have been told to eliminate everyone. They'd seen war. They thought they were defending their country. No one likes to think about that. But it's names that carry power in this world. Bloodlines. Heirs. No matter how leaders like Celine or Gaspard pretend the game is played, that's how real war is waged. Да уж. Але не повинно бути так. That shouldn't be how wars are fought. There's no need. War is unfair, and the sky is blue. But you're right. There was no need for what I did. Я хочу дізнатися ще дещо. There's another thing I'm still wondering. Yes. Ким був справжній Блеквул? I need to know about Blackwall. The real Blackwall. We met in a tavern when I was on the run. I was nothing, a waste of life. But he wanted to recruit me. Щоб врятувати його. We headed to Valshavan for the joining. The Blackwall insisted on making a stop along the way. An old ruin from one of the previous blights. He said it led to the deep roads. I was to go down alone, find a dark spawn, and fill a vial with its blood. When I returned, I found the warden ambushed by more of the creatures. He took a blow for me. He shouldn't have died. It should have been me. Можливо, він читав інакше. Not saying I disagree, but Blackwall clearly thought you were worth saving. No one should have died for me. He would have wanted me to carry on to Valshavan, I'm certain. But without Blackwall, there was no proof that I'd been recruited. That I didn't kill him. I couldn't go to the wardens. But I couldn't just... Я розумію його, да. Його могли запідозрити у вбивстві, да і все, йому не повірили б банально. Йому б банально не повірили б. А хто такий сам, власне кажучи, ти? О, він ще й був орлесіатським капітаном. Навіть так. Да, прикольненько. Хто такий Морне? The man on the gallows, Mornay. Who was he? My second in command. He was a good man. When I heard he'd been caught, I was resolved to stop his execution. Couldn't let another die for my mistake. Мені пора. That's all for now. Так, з Блекволом треба буде розібратися. Ми, звісно, з Каленом поговоримо стосовно цієї ситуації і обсудимо це, як краще вирішити. Кален. Коротко, будь ласка. Give me the overview. Looks like our friend was once a respected captain in the Imperial Orleans Те, що він і сказав. Before the Civil War, he was turned, persuaded to assassinate one of Celine's biggest supporters. He led a group of fiercely loyal men on this mission and told them nothing of it. His men took the fall for him. A few lucky ones, like Mornay, managed to escape. Дякую. This is helpful, or at least educational. Don't blame yourself. We all made this mistake. What do we do now? Blackwall... Rainier has accepted his fate, but you don't have to. We have resources. If he's released to us, you may pass judgment on him yourself. А що б зробив ти? If it were up to you, what would happen? What he did to the men under his command was unacceptable. He betrayed their trust, betrayed ours. I despise him for it.
Yet he fought as a warden, joined the Inquisition, gave his blood for our cause. And the moment he shakes off his past, he turns around and owns up to it. Why? Люди змінюються. He wanted to change. To prove that he'd really left his past behind, he had to face up to it. Saving Mornay the way he did took courage, I'll give him that. But I can't tell you what to do. Давай і витягнемо його звідси. Have Rainier released to us. We must move quickly. We can explore our options back at Skyhold. Отлично. Так, цим ми займемось. Але спочатку нам треба виконати квест Жозефіни, якраз таки в Валруайо. Так, після того, як ми зараз вийдемо, ми відправимось на його виконання. Сподіваюсь, десь тут ми його і зможемо виконати спокійно. Що подивимось. Треба, коротше, десь герб знайти. А де його зараз знайти, оцього я не знаю. Може в продажі в торговців? До речі, я про це не подумав взагалі. Напевно, так воно і є. Скоріш за все. А ну-ка, погнали по торговцям, пройдемось. У якогось із них, можливо, і буде якраз таки герб. А ну-ка, там у сери, до речі, підвищення між тим. 17 рівень, сера. Так, сюди йди. Ми тебе зараз будемо качати. Лучник в неї повністю прокачаний. Тут скіли. Давай, взривчатий токсин. Прокачав, нормально, хай буде. Так, нам треба знайти герб Жозефіни, я так підозрюю. Так, шовк. Інгредієнтики. Цінності. Стоп. Проче. Гном'яче ліжко. Ага, ось воно як. Інше, треба в розділі інше шукати. Так, все розглянути. Це типу ліжко таке, да? Так, з тобою говорить, з тобою сенсу говорити взагалі немає, так підозрюю. Зараз, коротше, нам треба всіх торговців обійти, в одного із них, можливо, буде продаватись герб Ліліани. От нам якраз так, точніше, не Ліліани, а герб сім'ї Жозефіни. От нам його треба знайти. Так. Купа всякої фігнюхи в нас є. Особисті медальйони, всякі срібні каблучки. Так. О! Блін, який попав! Офігенно попав! Шикос. Купив. Так, тепер треба цей герб віддати Жозефіні в Скайхолді. Відправляємося тоді в Скайхолд. Empires Dulion. Скайхолд. Треба буде всіх своїх радників відправити на квести, перш ніж закінчимо сьогоднішній стрім. Зараз підемо до Жозефіни. Треба буде переговорити стосовно Блеквелла з нашими радниками. Це, напевно, на карті у нас з'явиться операція, я так підозрюю. Скоріш за все. Що таке буде якраз таки. Так, значить, дивіться, з Блеквеллом ми вже не переговоримо, звісно, само собою. Уже нема з ким говорити, його вже пов'язали, коротше. Так, швидкий перехід нам сюди. Ну, не знаю, можливо, ми його витягнемо з тої халепи, в яку він попав. Як-ніяк, він був, власне кажучи, він по факту, Блеквелл був жертвою гри, власне кажучи, ту, яку ми з вами вирішили на початку стріма. Він був жертвою гри, власне кажучи, Селіни, Гаспара і Бріали. Ось і все. Виконував безпосередньо їхні вказівки, їхні плани. І хто тут ще винен? Ну, само собою, не можна його вини заперечувати, але як-ніяк. Можливо, свою вину він уже викупив. I'm astonished. I'd given up hope that any example of the early family crest still existed. It even has our first motto, back from when we had a trading fleet to speak of. From sea to shore, we tame the waves. Сильно сказано. We tame the waves. It means much to have a reminder of that. Thank you. Да, сказано реально сильно, по факту. Так, місія закінчена. It's good to see you. Є якісь новини? What do the people make of us? There's scarcely a noble house that hasn't openly pledged its support to us. Як наші гості? Any visiting dignitaries I should watch out for? Marquise Hedinel is here, but her grace sent her apologies for missing dinner. Allergies, I'm afraid. Allergies to what?
wheat, eggs, honey, meat, most fish, some poultry, and even Нормально в неї. Як вона взагалі живе з такою алергією, то, а? What does the Marquise subsist on? Spite, according to her siblings, as the Marquise had the fortune to be firstborn of her family. Try to avoid invitations to any of their luncheons. Такс. Я хотів би діалог активувати, якби можна було б, звісно, а ігра не хоче діалог активовувати. Так, а чому ігра не хоче? Ладно, потім активуємо діалог. Бог з ним, як то кажуть. Давайте зараз відправимось. Хоча ми сюди зараз чи можемо. Давайте відправимось на військову раду, подивимось, що по квестах у нас. Ще вирішимо, що будемо виконувати, що будемо не виконувати. Так, наші всі в зборі. Я бачу, нові квести появилися. Так, Фералден. Це в нас що? І історична жатва. Вау. Угу. 2 години. Для Жозефіни квест. Явно. Так, складне життя. Квест для Калина, судячи з усього. Так, тут недоступно. То для Жозефіни квест. Ми її якраз таки його видамо, скоріш за все. Ролей. Ох, йолки, скільки тут квестів. Судьба Тома Раньє. Давай. Скоріше всього, зв'язки тут треба використати буде. Це буде логічним, принаймні. Так, ага. Отлично. Так. Тут ми вирішили з вами підтримати Кассандру. А як мені її підтримати? Ага. Чому я не можу її підтримати? Напевно, тому що Ліліана зайнята. Ага, скоріш за все. Точніше, Жозефіна зайнята. Треба нам посол, щоб це вирішити. Так, Жозефіна цей квест потім виконає, зараз не треба його виконувати. Так, це ми взяли. Ворог не дремлить. Мілорд Інквізитор. 4 години, 6 годин. Не приймає участі. Ну, я думаю, цей квест якраз таки для Ліліани буде. Так, тут у нас що? Тих, хто за морем. Подумаємо, що ми зробимо, подумаємо, буде видно. Так. Ага, креслення зброї. Так, що в нас тут? 4 години. 6 не приймає участі взагалі. 7 годин. Угу. Ну, Ліліана попрацює, сказала вона. Допомогти пострадавшим від вроджень темряви. О, квест виконаний, отлично. Прекрасно. Доступно. Союзи, Стара Гвардія вперед. Година. Так. Краще всього Калин сюди підходить, але він уже не встигне. Звіт готовий. Отлично. Так. Доступно. Дім. Амаладріс. Так, здається, називається цей квест. Туди також треба, щоб Жозефіна йшла. Звільнення найманців. 5. 6. Ага, о. Не приймає участі. 5-12. Калин погнав на виконання квеста. 5 годин саме те. Ресурс, добучі матеріали, все нас не цікавить. Тут закінчено. Тут для Жозефіни квест. Так, тих, хто Ні, це ні, сюди не йдемо. Так, це ні. Ворог не чекає. 4.48. А тут у нас скільки? 4.48 так само. Ну, в принципі. Так, а тут на що? Година 36 мало. Коротше, Мілорд Інквізитор, давайте. Ліліану сюди.
Так, Ліліану сюди. Вона впорається з цим квестом. Так, правда, або розплата. Тут нам треба посол наш. А посол? Де наш посол зайнятий, до речі? Ні, це не посол, тут нас Кален цим зайнятий. А посол у нас, здається, тут займається. 23 хвилини, що цей квест буде виконуватись. Ну, якраз нормально. Ми дочекаємось виконання цього квесту. І Жозефіна в нас піде виконувати. Я покажу, який квест вона піде виконувати. Вона піде в нас виконувати ось це завдання. Ні, не це. Режеджені Шарада із Тентреваля. Це потім. Цей квест вона піде виконувати. Виконується цей квест цілий день, майже. Без малого. Тому вона туди і відправиться в першу чергу. Так, зараз мені треба карта світу. Першим ділом я її хочу відкрити. Зараз ми з вами карту світу відкриємо. А, ми тепер можемо вирішити долю Блеквола, здається. Можливо, зараз і вирішимо якраз таки. Да. Провести суд над полоненим. Угу. Доля Блеквола в наших руках. Точніше, не Блеквола, а Тома Раніє, як його звати. Сера одобрює, прекрасно. Мене це дуже тішить. Так, ну що, зберігаємо нашу прекрасну ігру, тому що зараз буде рішення доленосне, власне, коли як можна було здогадатися. Ми на плюс рівень чи що? Ні, мені здається. For judgment this day, Inquisitor, I must present Captain Tom Rainier, formerly known to us as Warden Blackwall. His crimes... well, you are aware of his crimes. It was no small expense to bring him here, but the decision of what to do with him is now yours. Тяжко бачити тебе в цій ролі. I didn't think this would be easy, but it's harder than I thought. Another thing to regret. What did you have to do to release me? Josephine called in a few favors. There are enough people out there who owe the Inquisition. And what happens to the reputation the ambassador has so carefully cultivated? The world will learn how you've used your influence. They'll know the Inquisition is corrupt. В мене не було вибору. I wish there'd been another way, but my options were limited. You could have left me there. I accepted my punishment. I was ready for all this to end. Why would you stop it? What becomes of me now? А стражі тут до чого? Стражі ж до цього відносин ніяких не мають. Давайте скажемо йому, що він може бути вільним, але при цьому зобов'язаний буде викупити свою провину. Спокутати свою провину. You have your freedom. It cannot be as simple as that. It isn't. You're free to atone as the man you are, not the traitor you thought you were, or the warden you pretended to be. The man I am. I barely know him. But I have a lot to make up for. If my future is mine, then I pledge it to the Inquisition. My sword is yours. If I'd said anything less, would an arrow from the rookery have snuffed me like a candle? Take your post, Tom Rainier. Отлично. З Томом ми, власне кажучи, вирішили нашу проблему. Я не знаю, є сенс до нього йти говорити? Напевно, все ж таки є. Напевно, все ж таки з Томом треба поговорити. Тепер то ми його будемо повноцінно Томом називати, я думаю. А не Блеквелом явно. Ну і поговорити він явно захоче, мені здається. Цікаво, він буде в... Ага. Послідовності обмана Блеквела. Inquisitor? Як тепер до тебе звертатися? How shall I refer to you? Rainier or Blackwall? I've gotten used to Blackwall. Perhaps we could treat it as less of a name and more of a title. Almost like Inquisitor. Типу... Як у військових, власне кажучи, є... Блін. Я не пам'ятаю, як це називається. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Прекрасна думка. Everyone needs something to aspire to. Exactly. I'm glad you understand. Поговоримо про стражів.
Is there anything you actually know about the Wardens, or did you make it all up? I made very little up. I also feared you knew enough to contradict me. Warden Blackwall told me a bit before my initiation, but it is a secretive order. Not even the most senior wardens know all there is to know. Ти ніколи не чув поклик. Now we know why you were never worried about Corypheus's calling. Yes. I have none of the Warden's abilities and none of the drawbacks. Still, I would have fought through the darkest pits of the deep roads like any true Warden. There's more to it than being able to sense darkspawn. Warden Blackwall would have agreed. Ти допомагав стражам в Адаманті. The Wardens at Adamant listened to you. They saw you as one of their own. Perhaps it takes an outsider to show how much of yourself you've lost. I never understood the reality of being a Warden. I only saw the ideal. I suppose I reminded them of something they'd forgotten. Ти їх боготвориш. You have a lot of respect for the Wardens. They take all men, from the most noble to the most despicable, and make them equals. I needed to believe something like that was possible. Чому тебе покликали в Орден? Why did Blackwall want to recruit you? He never told me. I don't know what he saw that day besides some wreck starting a bar fight. That night, I taught some village militia a painful lesson about harassing the tavern girl. Didn't know I had an audience. Благородний вчинок, однако. I can see why the Warden was impressed. You're assuming my intentions were noble. Ха-ха-ха, паскудник. To keep the wine coming. She couldn't, not with those louts bothering her. Something had to be done. Що ж, досить з цим говорити. Ех, Блеквол, ще можна з ним поговорити. The war in Olay has claimed too many lives. I pray that it's over for good. Стосовно Інквізиції. What do you think of the Inquisition? I just know that you could shake this world to its foundations if you willed it. До зустрічі. We should return to our Так, з Блекволом ми покінчили. Розібрались. Можна його Томом, в принципі, називати. Ну, він, в принципі, Блекволом і залишиться для нас. Типу. А там уже, як захочемо, будемо його називати. Так, Empire's Dulion, наша ціль теперішня. Що в нас тут? Давайте подивимося. Це в нас що? Ага, проворний червоний ліріум. Збіроловство. Хитра діч якась там. Це в нас. Ага, звільнення Леона. А давайте-ка сюди сходимо. Закрита двері. Пост. Там у нас що? А я не знаю, що там у нас таке. Так, давайте сюди перемістимося. А, ось у нас ще й сюжетка, да? Ну ні, то просто червоний ліріум, який треба знищити. Так, з собою беремо кого беремо? Беремо з собою. Думаю, візьмемо з собою Коула. Напевно, Блеквола. О, картинка, до речі, змінилась. Класно. Мадам Вів'єн. Підете з нами? Давай, погнали. Чому би і ні, як то кажуть, да? Нам треба дочекатись, коли Ліліана виконає свій квест. Виконає вона його десь об 11:03 або об 11:05. Ну, власне кажучи, до того часу пограємо поки що. А там уже потім повернемось, відправимо її на нове завдання і закінчимо. Точніше, не Ліліана, а Жозефіна. Немає, ну все добре, що немає. Так, сюди хочу відправитись першим ділом. Там ще двері якісь були, які можна відкрити. Ще подивимося, що за двері. Де вони ті двері? Я не бачу, де ті двері. Взагалі не бачу. Та й пофігу на них. Погнали тоді далі. Так, будемо йти на вказівник, який я поставив. Стоп, спочатку я хочу спорядження всіх перевірити. Коул. Блеквол, у усіх все є. Ну і чудесно. І чудесно, я вам скажу. Та я вже проходжу далі. Не хвилюйтесь, не турбуйтесь за мене. Так, з одне можу сказати точно з діалогами. На цьому стрімі ми покінчили до, як мінімум, наступної глави. І як мінімум наступна глава настане не скоро. Це я вам можу точно сказати зі 100% впевненістю. Так що нормально, тепер йдемо тупо по квестах і тупо по дослідженнях. А я тут не був, я так розумію, так? Так, судячи з усього, я тут не бував. Думаю, на наступному стрімі можна буде позайматися квестами від наших супутників. Чому би, власне кажучи, і ні.
Я думаю, це буде корисно для нас, ну і для нашого оточення також. Я йду кудись там, де вже бував, по ідеї, так? Я підозрюю, що я йду назад. Я правильно роблю, що підозрюю. Нам треба повернутися в табір наш. І я, чесно кажучи, не знаю, як мені туди потрапити, туди, куди я поставив. Привіт, Сань, приєднуйся. Мої вітання. Так. Куди мені там, як би мені туди проникнути, так? Якщо я вниз спустюсь, це мені, судячи з цього, не дуже допоможе. А може допоможе, не знаю. Ладно, сюди давайте підемо. Як справи, Сань, розповідай. Що ти, як ти? Я тут зараз МПС Дюлеон буду звільнювати від храмовників. Ну, до кінця стріму навряд чи встигну, но позвільнюємо чуть-чуть. Коротше, сьогодні я розібрався з квестом, власне кажучи, злі очі та злі серця. Виконав його повністю. Вирішив все чудесним образом просто. Так, нам сюди, в цю сторону. Да, нам в цю сторону. Та прекрасно, Сань, все чудесно, сам як будеш. Тебе все добре? Так. Туди я поки не хочу йти. Але знадобиться нам туди йти. Ельфійський корінь треба збирати обов'язково. Андромеду перепроходиш. О, прикольно, Сань. Що скажеш? Я там бачу, ми ще не бували, але ми туди появимось обов'язково там. Так, ельфійський корінь мені обов'язково потрібен. А ще мені треба 2 кар'єр десь присвоїти. Також не завадить. Так. Оп, отличненько. Що, ми сюди спочатку піднімемо, чи підемо далі, як думаєте? Напевно, ми підемо далі. А якраз нам спочатку сюди і потрібно піднятися, а потім підемо. О, це заявочка на битву. Лови, мій хороший. О, я зараз протестую один скіл на ньому. Опа. Я не знаю, він спрацював чи ні, чи то я не зрозумів. А, він у мене ще не працює, він не прокачаний, зараза, точно. Блін, Сань, не знаю, ну мені Андромеда подобається, Саньок. Ну я прям в захваті від цієї ігри. Ну люблю я, точніше не Андромеда, а Dragon Age 3. Ну от люблю я такі ігри, Сань, ну що поробиш? Ну от прекрасна ігра. Я, напевно, трошки винен в тому, що ти її придбав, і в тому, що вона тобі не сподобалась, тому що я говорив, що вона хороша, но на любителя, власне кажучи, ну не знаю. Сподіваюсь, що ти не дуже шкодуєш, що в неї пограв. Ну, сюжет прекрасний в цій грі, сюжет обалденний. Я люблю цю ігру, вона для мене особлива. І графіка, Саньок, невже тут графіка погана? Графіка ж також прекрасна, так? От сюди мені і потрібно було, напевно. А, ні, ніфіга. Мені вниз потрібно? Чи... Куди мені взагалі треба-то? Певно, вниз. А, да, походу вниз. Зараз ми вирішимо цю проблему якось. Ой, ніфіга він мені втече. Ти чо, дядь? Алло? Потеряйся. Клятий ти виродок. Втащу зараз так, що мало не покажеться. Особливо мені подобається вирішувати проблеми наших супутників і взаємодіяти з ними. Я люблю цю рольову систему, мені така система до вподоби в іграх. Блін, треба б собі нового меча скастувати. Вой, Сань, нас перемагають. Я, напевно, звалюю. Чорт. Блеквол. Бляха. Сань, нас перемагають, Сань. Карас, мать твою, вставай. Мене лучники вбивають, піпець. Отлично. Да бля, вирубили чела, да ну. Він тільки піднявся, ви чо? Стоп, Карас. Так. Давай до лучників нафіг. Вали цих клятих виродків. Да бля, вони мене знову вирубили. Дану ситуацію може... О, він знову встав, хорош, красавчик. Бляха, наскільки можна? Знущання якесь. Треба лучників виносити. Давай, твердиня. В тебе більше немає права на помилку, Блеквол. Ти маєш вирішити цю ситуацію, як не знаю хто. Давай, Блеквол, зайчик мій. Вирішуй цю ситуацію, як хочеш. Ти просто зобов'язаний. Бля, він зараз програє. Розумію, Сань, розумію.
Більше, ніж Origin, да? Я зрозумів. Ну, ти на минулому стрімі, вчора, здається, це було, ти сам писав причину, по якій, скажімо так, Андромеда трошки Mass Effect, не Mass Effect, а, власне кажучи, ця частинка трошки, можна сказати, не вдалась. А саме стосовно відкритого світу, там, де ти писав про нього. Я, коротше, виходжу з бою, тому що я його не осилю, треба виходити з бою. Що-то нас тут чуть-чуть підлупили. Всі живі, всі здорові, тільки підбиті. Ти на минулому стрімі писав стосовно головної проблеми, чому ця гра не вдалася, саме те, що під кінець розробники вирішили відклонитись від ідеї робити її як MMORPG. Ось саме головна причина її провалу, можна сказати, невеличкого. І в ній дуже відкритий світ великий, і під MMORPG він би прям підходив конкретно, я думаю. Але потім від цього вони вирішили відійти. На жаль. І цим саме, власне кажучи, вони просто по факту не встигли змінити концепцію цієї гри, от в чому проблема. Не встигли наповнити світ цієї гри. Фактично можна так вважати. Ох, я йому втащив, то втащив. Умри, виродок. Блеквелл красаво затащив цю катку. Пройшов ура, да? Розумію, Саньок, розумію. Хоча, ти знаєш, Сань, я б хотів би побачити онлайн-версію не Інквізиції, а Dragon Age, так як це було з Сувоями, пам'ятаєш? Там ж в Сувої є онлайн-версія. Присвоїть, що присвоїть? Орієнтир просто, так? Ага, орієнтир, так. То, власне кажучи, я б з задоволенням би операцію присвоїти. Я б з задоволенням би зіграв би в онлайн-версію Dragon Age, всього всесвіту. Я думаю, вони зобов'язані зробити щось типу цієї ММОшки. І вони, напевно, хотіли. Так, Сань, таке є, так і є. Я про це говорив, що це зовсім інша історія. Про інших героїв історія. В першу чергу. Таке є, Саньок, таке є. Так, цю точку я, власне кажучи, звільнив. Тепер можна тут присвоїти штуку, яка нам потрібна. Ща ми швиденько це зробимо. Щас ми тут табір розіб'ємо. І відіжмемо у червоних храмовників іще одну точку. Стратегічно важливу для них. Ну, ця точка вже нам буде належати, звісно ж, само собою. І я б ще хотів би побачити MMORPG стосовно Mass Effect. Я вважаю, що кожен всесвіт, такий великий ігровий всесвіт, має побачити онлайн-версію повномасштабну. Метро, Stalker, Dragon Age, Сувої вже мають, Mass Effect і ще багато ігор. GTA також має онлайн-версію. І це прекрасні ігри в цілому, правда ж, Сань? Ти погодуєшся зі мною чи ні? Блін, Сань, не дивився, чесно, ще не дивився. Я сподіваюся, що все ж таки їх випустять, ці онлайн-версії кожного такого відомого всесвіту ігрового. Так, оп, присвоїв. Орієнтирчик. Так, нормально. Там у нас ще дещо є цікаве. Оп, сюди. Так, у нас там є осколочки. Зараз ми з вами куляріум подивимось і знайдемо всі осколочки, які тут розкидані по цій карті. Так, осколочки. Ой, 6 осколочків вже є. Перший осколочок. Другий осколочок на башті прям. Осколочки за стрімами, коротше, як ви пам'ятаєте, я роблю. Так. Третій. Блін, а де що зараза? Вообще... Ого, ніфіга в замкі, аж ви що, здуріли? 5-й. 6-й де буде? І 6-й ось. 6 осколків, я фігію просто. А, це ще й перві. О, да.
Це було б прекрасно б такі ігри побачити. Це осколочок також, так? А, ні. Це брама. О, це фортеця. Ну да, виходить все. Тепер треба брати на штурм червоних храмовників. Треба штурмувати цих тварей. Карта світу, це мене не цікавить. Це що в нас таке? А, це мисливець там, да. Тут також у нас... Це що в нас таке? Угу. Треба їх звільнити буде, тих робочих. Осколочки і тут червоний клятий ліріум. Угу. Я б, знаєте, куди б зараз би сходив? Ось сюди ось. Щас ми там 2 квеста виконаємо одночасно. А я, блін, Сань, я на минулому стрімі вчора. Я вчора якраз таки квестик виконував стосовно цих осколочків, там де двері оті відкривати. Ти ж бачив там квест? Ще покажу, секундочку. Там в основному ти отримуєш спротив проти різних елементів магії. Ну і там, в принципі, відкриваючи одну гілку дверей, там, коротше, є гілка, і в цій гілці 3 двері. Ти їх відкриваєш і отримуєш... Так, в першій ти отримуєш 4, плюс 4 до спротиву, наприклад. В другій ти отримуєш плюс 6 до спротиву. І, здається, в останній ти плюс 8 отримуєш до спротиву. Це разом буде 4 плюс 8, 12, плюс 2. Коротше, дето около 14-16 пунктів спротиву для кожного типу магії ти отримуєш. Там в одних дверях ти отримуєш спротив магії духу, в других ти отримуєш спротив магії холоду, і в третій, я не знаю, напевно, якийсь із інших елементів магії спротив буде. От. Ну і плюс там багато грошей. Багато грошей. В кінці ти вбиваєш бігбоса. Звісно, за виконання кожного із ланцюжків квесту ти отримуєш досвід. І, власне кажучи, там буде унікальний предмет лежать. Ну, предмет не супер-пупер необхідний. Зараз покажу, які предмети. У мене навіть союзники є з цими предметами, здається. Якщо я зараз знайду. А ось. Так. Ні, це не воно. Блін, нема в мене того союзника. Коротше, там дається пояс. Я 2 пояси забрав, і пояси також. Там плюс 20 спротиву магії духу. І другий пояс це плюс 20 спротиву магії холоду. Все. Такого прям особого нічого. Ну, плюс-мінус, Сань, плюс-мінус. Ну цей квест, він особо не псує ігру, його не обов'язково виконувати, в принципі. Безобразний, скажімо так, квестик. Якщо так взяти, да? А що мені потрібно зробити-то? Відкрить. Розглянуть. Стоп. Чому я не можу це розглянути? Що це за квест такий я? А як? А як мені це розглядіти? Я не знаю, як мені це розглядіти, відстаньте від мене. Так, коротше, підемо сюди зараз. Так. Полетіло. О, якраз таки мені в цю сторону, отлично. Чітко. До речі, онлайнівська версія сувоїв получилась доволі непоганою між тим. Тим людям, які люблять історії досліджувати ігрові, тим людям вона сподобається. Особливо фанатам сувоїв, можливо, сподобається дізнатися і більше поглиблено історію саме світу сувоївського. О, Жозефіна готова звіт здати, це чудесно. Що вона готова звіт здати, якраз те, що треба. От онлайн-версія сувоїв мене повністю потішила. Як я говорю, прекрасна ігра, яка доповнює сюжет стародавніх сувоїв. Отлічна ігруха. Так, а що нам тут треба? Ми тут були, я не хочу сюди знову йти, я тут вже був. Мені в іншу сторону потрібно взагалі. Я чуть не туди не пішов. Так, Жозефіна готова звіт дати, як я і говорив, це буде приблизно в 11:05, нормально. Можна вже повертатись в Skyhold і, власне кажучи... Я чую крик дракона. Можна повертатись в Skyhold і відправляти їй наступне завдання, яке вона буде виконувати цілих... Якщо я не помиляюсь, десь близько, власне кажучи, 20 годин реального часу. Якраз до наступного стріму воно вже буде виконано прекрасно, я думаю. Знайдено ще одне місце.
Ну, тоді треба, Сань, тоді треба, але не обов'язково. Хе. Ну я також, Саня, я також все пройшов. Абсолютно все. Я так само так все проходив. Я навіть оцей квест з осколками буду повністю проходити, Саньок. Серйозно говорю. А що за фігня? Що там у нас? Стоп, що за квест? А де червоний ліріум? В червоних тонах виконано, не поняв. Ось воно що, я зрозумів, де цей ліріум. Ща батя його знищу, почекайте. Мінус ліріум, провіряйте. Варік одобрює. Прекрасно. Так, нам треба з ось цією фігнюкою розібратися. У мене там квест залагав, до речі. Алло. А нападати на мене сьогодні будуть чи не будуть? Походу залагало трохи. Блін, обідно. А якщо я перезапишу... Блін, на мене дами не бояться нападати, що робить? Так, перезаписати і перезагрузити. Може тоді нападуть? На мене дами не хочуть нападати. О! Ай ви мої зайчики, напали все ж таки, я їх забайтив, провіряйте. Заскамив мамонтів клятих. Зараз я їх ще оглушу. Ох, оглушив непогано, на славу оглушив. А що по рівню в них? 18, ніфіга собі. О, 18 рівень це жорстко, до речі. Блін, це реально жорстко, з ними треба бути на осторозі. Мінус 2 демона, провірте, пожалуйста. Ось тут тепер треба вбивати. Там Коул його жахає, нормально, Коул жахне його. Також зараз жахну. 200, він хорошо мафію духа поглинає, хорошо. Впитує прям, впитує. Це бігбос, до речі. Я його вбив, отлично. Глушим нафіг. Мені треба відійти, мені треба так стати, щоб я міг глушанути цю фігню. Перше ж демони мене атакують. Мені треба їх оглушити, давай, атакуємо. Сподіваюсь, у мене вийде мої плани зробити. Давай, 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 давай. Отлично. Так, валим ствар. Мінус 1. Так, стят перемертва. Блін, там іще один виродок чортовий. Привіт, мій зайчик, як твої справи? Там демон відлетів, здається, щойно. Відкиснув слідка так. Блін, треба собі вибухівки зробити, це мені дуже з цим допоможе. Лови. Хорош. Що таке, Сань, таке? Так, закриваємо. Можна закрити нарешті? Хто там іще живий тут залишився? Лови. Дай йоперний ти. Я вже чекаю 4-ту частину. Блін, Саня, я вже чекаю кінця року, щоб, власне кажучи, почути новину про 4-ту частину. Я хочу дізнатися, про що вона буде. Я хочу повністю побачити її. Отлично. Можна навіть добич взяти. Так, розсвітник якийсь, ніфіга собі. Отлично. Сільверіт. Чудесно. Вплив плюс 2, нормально. Так, з цим покінчено. Можна було б сходити сюди ось. Напевно, ми туди і відправимось, тільки це вже на наступному стрімі буде. Зараз йдемо в Skyhold, а наступний стрім у нас по Dragon Age буде, коли в нас виходить... А коли в нас? В понеділок та вівторок наступний, так. Да. До речі, не так і довго чекати, по факту. Скоро зовсім. Правда, вони будуть о 21:30 і о 15:00, ну не суть. В понеділок о 21:30, у вівторок о, власне кажучи, 15:00. Так, я йду в ставку командування. Санюка, ти вже повністю пройшов цю ігру прекрасно? Що ти хочеш від мене, мужик? Я зайнятий, ти не бачиш? Так, не зрозумів. I've been looking all over for you. I've just received the most terrible news. What is it? I'm engaged. Оу, хо-хо-хо, фіга собі тут такі подробниці, не може бути. When did this happen? For the past year, my mother and father have searched Antiva for a match for me. They had no idea you and I had grown so... А, ось воно в чому проблема, розумію. Today I received a Завтра letter 19, declaring Сань, me о betrothed me 19. to Lord Adorno Cielo Tranto of Antiva. Якщо що, я в телеграмі напишу.
І в Діскорді. But until then, we cannot be seen in a compromising situation. I'm so sorry. Ти кидаєш мене? Are you saying we should act like nothing has happened between us? No, not at all. Ну, я тебе зрозумів, Сань, зрозумів. But it is not right that we carry on while I am betrothed. I must break off the match first. Розумію. Let me know what I can do, Josephine. No. Thank you so much, but no. Until I know more, I cannot risk... Мені ще Сера подобається, теж прикольний персонаж. This have to happen to us now of all times. I must see to this. And to my other duties. If I can keep my mind on them today at all. Так, а з нею є сенс говорити, чи немає сенсу говорити? Ну, діалог буде. Inquisitor, I'm afraid untangling my engagement to Lord Otranto will take some time. Is there anything I can do? He isn't even. The only acceptable thing to do would be to challenge him to a duel for my favor. Зробимо. Arrange the duel with Lord Otranto then. What? No, Inquisitor, please. That was said in jest. The traditional form of dueling among Antiva nobles isn't usually fatal, but there's always a chance of harm. I hardly wish to see you skewered on a sword point for the sake of my honor. Забавний діалог, ладно, ми це якось вирішимо. На наступному стрімі, звісно, вирішимо. Та ладно, нормально вона. Кумедний персонаж. Ну, в принципі, да, ти правий, кому як. Ох, у мене там квестів, блін, появилось все більше і більше квестів. Так, звіт можна отримати. Так, звичайна угода, причому без матеріальних затрат з нашого боку. Лорд Пресмонт Альверен. Верен. Вірний своєму слову, точніше. Я далі продовжував читати його типу ім'я. Ну там далі просто йшло те, що він вірний своєму слову. Хоча свій союз з ними не гнушуся... Так, стоп. Ага. Хоча свій союз з нами не гнуться випробувати по поводу і без привода. Отлично, такс. Де в нас? А, послідовності обмана Беквула. 48. Ну, це таке швидко виконується. Ну, це Жозефіна буде виконувати на наступному стрімі. Це що таке в нас? Ага. Це явно не для неї квест. О, треба мост відновити. Ну, мост ми відновимо, звісно, зараз прям. Ага. Мост ми відновимо прямо зараз. Дракон? Та ви що? О, отлично, у нас ще й дракон тепер буде. Так, отлично. Ні, відправлятися туди я не хочу. Там для Жозефіни є завдання, це в нас що? О, прекрасно. Тут нам треба, напевно, Ліліана щоб попрацювала. Так, інквізитор. 16 годин. Найкращий кандидат для цього... Ну, тут єдиний кандидат для цього квеста. Так, що давай, виконуй ці складні перемовини. Ідеально перед тим, як йти закінчувати стрім. Блін, таке запитання тяжке. Я думаю, Міранда. Я все ж таки думаю, що другий варіант. Ой, точніше, перший варіант. Я все ж таки, Сань, думаю, що перший варіант. Такс. На цьому моменті ми сьогоднішній стрім з вами будемо закінчувати. Зараз я трохи вниз прокачаю, збережу нашу ігру. Скільки ми не збережемо скайхолді, жесть просто. Треба одне для нього зробити і на одне записувати постійно. Ну да ладно, не суть. Так, народу, власне кажучи, всім, хто сьогодні був присутній на стрімі, я хочу сказати дякую. Було приємно з вами поспілкуватися. Був радий сьогодні пострімити, власне кажучи, Dragon Age Inquisition для вас. Сьогодні ми квестів з вами виконали немало. Ну, а більш всього, це діалоги, яких сьогодні було на декілька годин. Насправді, сьогодні в нас... У мене, коротше, Саньок, сьогодні на стрімі діалог десь був. Ну, я просто балакав з персонажами.
Десь 1,5 години, плюс-мінус. 1,5 години у мене були десь діалоги. З усіма говорили після того, як виконав квест «Злі серця та злі очі». І після цього вже діалоги пішли. Після цього ми, типу, перейшли в нову главу негласно, скажімо так. І діалоги пішли в нас. Які ми вже пройшли, а далі в активні дії будуть йти. На наступному стрімі ми завалимо дракона, буде весело, я думаю. Ну, ладненько, на цьому ми з вами закінчимо. Всім, хто був присутній на стрімі, дякую велике за підтримку. До зустрічі, зустрінемось з вами завтра о 19:00. Саме головне, бережіть себе, народ, та бережіть своє здоров'я, тому що здоров'я саме цінне, що в нас є. До зустрічі. Всім гарного відпочинку. Бувайте. Дякую ще раз велике за підтримочку. Був радий пострімити сьогодні для вас Dragon Age. Приходьте завтра о 19:00.